до того, що у нас же не тільки спілкування, не тільки діалог з журналістами, з елітою медіа і звичайними всіма журналістами. Я хочу одразу вибачитись перед тими журналістами і представниками засобів масової інформації, які не потрапили на цю зустріч. Я не знаю, чи Сергій, ви говорили, що річна прес-конференція моя, президента України, вона відбувається у травні, а сьогодні у нас діалог з журналістами. Мені сказали, правда, як сказали, прочитав, що сьогодні покликали тільки друзів. І тільки друзів моїх, друзів президента України, я одразу побачив Савіка. І там буде ще декілька, багато буде людей. Я хочу сказати, що тут, скажімо так, не те, щоб друзі чи не друзі, я до того, що ми готові з усіма спілкуватися, тому радий почати. Так, будь ласка, отже, пане Сергію, будь ласка, ваше запитання. Пане президенте, дивіться, у вас Я не зараз... чую вас, вибачте. Думаю, що включили. Окей. У вас зараз екватор президентства. Ваша президентська перша каденція, принаймні, зараз поділилися на до і після. Так і поділилися ваші обіцянки. На ті, які вже виконані, ті, які ще не виконані, і ті, які виконуються. Серед невиконаних, особисто я пам'ятаю там і про державні резиденції, і про банкову, і про інше. Серед виконаних також багато це і ринок землі, і дороги. Виконується деолігархізація. Зараз ви пішли цим шляхом. Однак залишилася ще одна обіцянка, яку, за моїм відчуттям, народ вважає поки не виконаною. Це посадки. І тому в мене таке питання. Як далеко ви зайдете у питанні деолігархізації? Та чи очікувати те, що разом з деолігархізацією ви виконаєте своє найголовніше бажання? Не бажання, а обіцянку про посадки. Дякую за запитання. По-перше, я вдячний, що ви бачите, що були обіцянки. Багато з них, я вважаю багато, окей, ми можемо говорити, що деякі з них ми виконали, деякі з них поки що в процесі щодо деолігархізації. Я вважаю, що ми на початку великого процесу, і ми в прогресі, і в великій війні щодо деолігархізації. Про це можна предметно говорити. Я вважаю, що зараз дуже важливий акцент, про який ви сказали. Наприклад, державна резиденція, ви ще не виконали, і кажете ринок землі. Це говорить про те, що складні речі, дуже складні речі ми виконуємо. А дуже прості речі виконуємо в найближчий час. Земельна реформа, банківська реформа, реформа інфраструктури, до речі, яка на сьогодні визнана вже всіма, не тільки в Україні. Хоча, перш за все, мене цікавить, що думають про мене особисто, про нашу владу, українці, а не зовні. Інфраструктурна сьогодні реформа, вона найбільша і найвдаліша за 50 років. Я вважаю, що це великий прогрес. Я вважаю, що ми вимірюємо успіхи щодо будівництва і розбудови країни в тисячах кілометрів доріг, вже не в одному мості, коли ми пишаємо, що там міст, наприклад, в Запоріжжі будується, а вже будується 150 мостів. Вважаю також, що важливо те, що ми запустили нашого державного авіаперевізника. Вважаю, що прибутковими стала Укрзалізниця. Це також питання, яке відноситься до деолігархізації. Наприклад, аеропорти, Бориспіль прибутковий, Укрзалізниця почала приносити прибуток, порти стали прибутковими. Це деолігархізація. Тому що ми розуміємо, які люди, і не тільки представники олігархів, і деякі чиновники колишні, і деякі службовці колишні, вони всюди були. Розумієте? Всюди. В усьому, що належить державі Україна, в усьому, що належить народу України, вони були всюди. Всюди їх щупальці, навіть не руки, щупальці. І сьогодні у нас ці напрями прибуткові. Так, люди дійсно не бачать деяких речей через те, що і багато, і медіа підтримує, на жаль, наративи щодо того: караул, енергетична криза, караул, ковід, вмирають люди тощо. І люди не бачать багатьох перемог. Є помилки.
Я щоденно приймаю 100 рішень. Правильні, неправильні, іноді, на жаль, помилкові, але я їх приймаю. Я рухаюсь вперед, я їх приймаю. У мене немає часу комунікувати всі мої рішення з суспільством. У мене немає своїх вгаманців своєму, у мене немає медіа зовсім, щоб хтось допомагав комунікувати це. Але є результат. Люди їздять. Щодо ковіду, є ліжки, облаштовані 90 тисяч ліжок. Інфекційних було 5. Є вакцини, про які говорили, у нас немає вакцини. Мільйони сьогодні вакцин. Не вистачає ще й мільйонів провакцинованих. Це правда. Щодо реформ ключових, судової реформи, ми її тільки почали. Щодо деолігархізації, ми її тільки почали. Я хочу одразу сказати, що тут немає нічого особистого. І я до великого бізнесу ставлюся з повагою щодо робочих місць. Але дуже важливо, щоб великий бізнес не був олігархатом і впливав на медіа, і впливав на політиків. Мені здається, це дуже важливо. З яким... Да. Що стосується посади, все-таки. Що стосується посад, мені здається, що ми повинні займатися головними речами, стратегічними речами в державі. Я кажу відверто, ми почали судову реформу, її ніхто не розпочинав. Це велика боротьба із суддями, є нормальні судді, але є, на жаль, те, що є також. Ми почали цю реформу очищення суддів. Ви бачили, яка криза була з Конституційним судом. До речі, я назначив 2. Все-таки ми перемогли цей момент. Ми його переламали. 2 нових суддів від президента України до Конституційного суду, з 7, що обрали, 2 я призначив. Вчора, я знаю, чи було опублікований указ, тим не менш. Посадками займаються правоохоронні органи. Там, де я бачу зраду на вищому рівні щодо ситуації з паном Медведчуком, ви бачите наше рішення на засіданнях Ради національної безпеки і оборони. Якщо ви бачите наші рішення щодо контрабандистів, ви бачили їх на рішеннях Ради національної безпеки і оборони, та потім це підтверджувалось в багатьох питаннях, підтверджується вже в судових справах. Мені кажуть правоохоронні органи, я отримую інформацію так, як і ви, тисячі якихось посадок, вони дрібні, люди цього не бачать, люди не бачать щоденну роботу правоохоронних органів, на жаль, не бачать, тому що це люди не медійні, як то кажуть, в лапках, про яких знаю. От таких медійних посадок люди багато не бачать. Тим не менш, потрошки ми рухаємося вперед, і вони відбуваються. Пані Олена, хотіла продовжити про судову реформу. Володимир Да, Олексійович, будь ласка. я хочу спитати вас про те, про що сьогодні говорять на всіх українських кухнях. Чи буде війна з Росією? Кажуть, хочеш миру, готуй війну. Чи готуємося ми до війни? Як ви, як головнокомандувач, відчуваєте, чи буде вона? І який ви висновок робите з тих заяв різних, які лунають з Заходу? Штати готові нас підтримати, Канада розглядає можливість, Британія готова нам надати військову допомогу. Європа сказала, що будемо діяти санкціями політично, будемо підтримувати морально. Чи варто нам розраховувати на цю підтримку і чи варто розраховувати нам тільки на себе? Дякую за запитання. Мені здається, що ми в стані війни вже 8 років, і тобто Я маю на увазі широкомасштабне широкомасштабно, і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація. Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні йде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків, засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми щоденно маємо реальні розвіддані,
Щоденно ми отримуємо дані не тільки від нашої розвідки, хоча вони головніші, а також від розвідок інших країн-партнерів, які нас підтримують. І вони дійсно нас підтримують. Є військова допомога, є інформаційна допомога, технічна допомога і фінансова допомога. Так і є. Але перш за все ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Облаштовуємо новою технікою, не так швидко, але тим не менш збільшуємо заробітну плату, тому що повинні збільшувати мотивацію для наших військових. Тому що ви знаєте, коли вони знаходяться в окопах, там, вибачте, що я кажу про фінанси, але це дуже важливо. Коли вони знаходяться в окопах, там одна сума, а потім, коли йде ротація, там в 3 рази менше грошей. Ми зараз прийняли рішення, буде збільшення. Не хочу, скажімо так, сучасною мовою говорити спойлерить. Вважаю, що про це обов'язково скаже новий міністр оборони. Ми повинні бути готовими. Але найголовніше, що у нас є виклики. У нас сьогодні свободна бесіда, да? Дуже відверта. Я одразу хочу сказати, дуже буде відвертою бесідою. Це важливо. У нас виклики не тільки з боку Російської Федерації і ймовірної ескалації. У нас великі виклики внутрішні. І коли ми отримуємо інформацію з різних форматів, від різних розвиток, вони вже фіксують дві речі. Це великі виклики, що може бути ескалація з боку Росії, проводять консультації з ними. Я, до речі, щоденно розмовляю з лідерами різними. Вчора було Шарль Мішель, Ангела Меркель, і вони дуже хочуть, щоб ми почали спілкуватися разом з ними, спілкуватися з Російською Федерацією. Обов'язково буде дзвінок, вони хочуть контакти нашої адміністрації Росії. Я думаю, що найближчим часом Єрмак буде з ними контактувати. Ми абсолютно не проти. І є великі виклики всередині нашої держави, які вже фіксують розвідки інших країн. І я скажу вам відверто, живу в цьому процесі. Наприклад, і отримала інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, що важлива інформація. 1-2 грудня. Я би сказав так, дивіться, я ж не бурба, я говорити і ділитися тією інформацією, яку я не маю права і не буду поки що. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені $1 мільярд тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Ріната Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Я до цього дуже спокійний, до речі. Я вважаю, що він може навіть про це не знати, а може і знати. Я запрошую Ріната Ахметова на Банкову послухати ту інформацію, якою можна поділитися, або до відповідних органів, де він може сприймати цю інформацію. Мені здається, це важлива інформація для нашого суспільства. Так ось хочу сказати, що я не Янукович, бігти я нікуди не буду. І не Порошенко. На гибелі людей Небесної Сотні, на бульдозер вилазять теж не буду. Буду в ці дні очікувати всіх, хто там збирається, з задоволенням працювати на банк. Вважаю, що його оточення, його втягує в цю війну. Вважаю, що це велика помилка, тому що зараз мені це нагадує все, як вам сказати, ну таку ситуацію, вона зрозуміла розшатування, тому що стабільна ситуація в Україні нікому не потрібна. Потрібна вона, я вважаю, перш за все, людям. Про стабільну історію з цього приводу, про стабільність
в енергетиці, стабільність щодо вакцинації. Я готовий дискутувати. Ну, якщо пан Савік... Давайте пана Савіка. Якраз, да, давайте... А ми ж ще поговоримо. Тому що Я вас плохо я буду слышу. говорити російською мовою. Говорите по-русски, нет проблем. Ну, тут вы, конечно, я думаю, что нас всех, ну, по меньшей мере меня и народу, вы сейчас дали такую информацию, которая реально просто, от которой можно и помолчать минуту, подумать. Если Ринат Ахметов готовит государственный переворот и есть такая информация, то, мне очень сложно в это поверить. И не Ренат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество, якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ренат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Ну, это и есть государственный переворот. Я считаю, что эта информация специально для того, чтобы втянуть Ахметова в войну, ну, в информационную войну он уже втянут, против меня, против государства. Я считаю, это раскачивание внутри нашей страны этой ситуации. И я хочу вам по-русски закончить. Благодаря вам это тоже происходит. Вот это раскачивание постоянное. Благодаря мне, каким образом? Благодаря средствам массовой информации. Вообще, это тоже происходит в Украине. Потому что информация доносится нашим людям благодаря средствам массовой информации. Вот. И это происходит ежедневно. Вот о чем я говорю. И я считаю, что в эту всю историю его втягивает его близкое окружение. Мне кажется, в этом большой риск. Но так как я в государственные перевороты не верю, и так как я не верю, что, значит, Ахметов в это, в общем, прям побежит, потому что я считаю, что это его будет просто фатальная ошибка, просто с точки зрения гражданина если он бы Украины. был таким глупым, наверное, он не был бы таким Я не богатым. слышу, я не слышу. Я говорю, если он бы был таким глупым, наверное, он бы не был таким богатым. Савик, у нас к вами разное отношение с точки зрения ума, интеллекта и денег. Мой отец профессор, он не богатый человек. Я понимаю, что вы богатый журналист, я все понимаю, но есть журналисты, что значит которые... богатый журналист? Я прошу прощения. Есть журналисты, у которых не так финансово обеспечены, как вы лично, которые являются гражданами Украины, которые не являются резидентами других стран, а являются гражданами Украины. И я очень уважаю их открытость и, так сказать, их журналистскую этику, но они тоже умные. Но я имею в виду, что не глупее вас. Вот о чем я имею. И, кстати, очень много бизнесменов в Украине. Вот сейчас мы видим бизнесменов, айтишники и так далее. Вчера были еще бедными пацанами. Бедными пацанами. господин президент, я богатый. Вам не интересен ответ? Я Можно очень я богат отвечу? опытом. Можно я отвечу? Я очень богат опытом. Очень мало журналистов были в Смотрите, плену я считаю, Аль-Каиды, к примеру. я Да, считаю, что вы я сейчас богат. просто соревнуетесь в каком-то непонятном... Я-то открыт. соревнуюсь. Да, в риторике в какой-то. Я не понимаю, зачем. У вас есть Нет, ваша я не программа, вы там в формате монолога рассказываете, кто мы, что мы и что происходит в Украине. Вот. Мне кажется, этого достаточно. А здесь я готов ответить на любой ваш вопрос. Можно, господин президент? Потому что я считаю себя, во-первых, европейцем. Да, позвольте. А я считаю себя украинцем. Ну и прекрасно, тоже часть Европы, верно? Да, абсолютно. Так что мы с вами, считайте, на одной большой родине Европы находимся. Это очень важная часть Земли, и я ее патриот. В чем ваш вопрос? Мой вопрос вот какой. Это возвращаемся 15 месяцев назад, 23 июля. То есть, что мы знаем, и правда это или неправда, вопрос. Да. Готовится большая операция по аресту военных преступников, которые совершили огромное количество преступлений на территории Украины.
и эта операция откладывается, и в тот день, когда глава военной разведки, как раз Василий Бурба, о котором вы говорили, к вам пытается попасть, вы его не принимаете, и решение о том, что операция отложена, он получает от главы офиса Андрея Ермака, которому вы это якобы поручили. Я говорю, это все вопросы, которые мы ставим. Я думаю, что когда вот Лена говорит, мы говорим война, мир, но это, то есть наши союзники, партнеры в Европе, вообще в Атлантике, ну, это важные вопросы, которые хотелось бы получить точные ответы. Кто отменил эту операцию, почему и была ли она... Можно? Да, пожалуйста. Спасибо большое. Мне очень нравится, что вы, в отличие от некоторых, говорите якобы. Это очень важное уточнение. Это говорит о том, что у вас действительно богатый опыт. То есть вы, в принципе, утверждаете, но говорите якобы, значит, предполагаете. Но так как я сказал, что у нас будет очень откровенная беседа, я буду без предположений отвечать вам на ваши якобы вопросы. Значить, начнемо з того, що ви повинні, перш за все, розуміти моє ставлення до пана Бурби. Я ж дуже відкрита і пряма людина, і тому розмовляв з цією людиною дуже відкрито і прямо. До цього я вам сказав, що вважаю, що це не наша операція, а ми втягнуті в операцію іншої держави. Це була моя десь лунала офіційна відповідь. Ну, я перейду на русский, так как с Россией это так тоже связано, отвечая на ваш вопрос. Так вот, мое отношение к господину Бурбе, чтобы вы поняли, что происходило и кто какие решения принимал. Я действительно руководил операцией, хотя я считаю, что руководят операцией наши разведчики, которая была в Афганистане. Я знав всі деталі цієї операції. Коли їдуть наші розвідники, з ким вони їдуть. Я акцептував цю операцію. Цю операцію акцептував міністр оборони. Це наша вертикаль. Ніхто не може нічого акцептувати без рішення Верховного Головнокомандуючого або вертикалі, якщо це ГУР, Головне управління розвідки, тоді це міністр оборони країни. Важливий момент, щоб ви зрозуміли, як це відбувається у нас в Україні. Не знаю, в якій іншій державі у нас це відбувається саме так. Є багато оперативної роботи, оперативна праця, документація, але акцептується початок операції саме тоді, коли акцептує президент або міністр оборони. Що стосується ГУРа. Так ось, це вже був керівником Буданов. Щоб ви розуміли, як я до всього ставлюся, до кожної операції, як я розбираю кожну деталь. Я розумів, коли вони поїдуть. Я їх навіть запросив, я про це не говорив, тому що я вважаю, що не потрібно про це говорити. Зараз, коли все це пройшло в минулому, я можу говорити про це, тому що Бурба і інші говорять відкрито про те, що вони не мають права розповсюдження. Я вважаю, що це порушення законодавства, розповсюдження секретної інформації. Так ось, окрім того, що я знав цих людей, які виконували операцію в Афганістані, я зустрічався з ними, з їх дружинами в Маріїнському палаці. Я нагороджував їх перед фінальною стадією, нагороджував їх. Одна людина, навіть Герой України, секретно нагороджував їх, тому що знав, що ці люди можуть не повернутися. Я бачив і приймав рішення щодо операції в Афганістані, і ми вимірюємо завжди ризики. Перш за все, людське життя. Ким ми ризикуємо заради людського життя? Скільки може бути жертв? Це перша частина, щоб ви розуміли, як я до цього ставлюсь. І було ще декілька операцій, про які я зараз не буду говорити, які, слава Богу, пройшли нормально. Відкладаємо це в сторону. Тепер, що стосується пана Бурби. В цілому, я вважаю, що це була операція під назвою «Бурба», яка, слава Богу, вже закінчилась. І так, пана Бурбу я особисто не дуже гарно знав. Коли я прийшов, я хотів його звільнити через те, що розвідники не дуже гарно про нього говорили, але це може бути суточ, да? Може щось там кажуть. Так.
Він керував, ви знаєте, блокуванням транспорту на Майдані. Ви знаєте про це? Це важливий момент. Важливий момент. Коли розганявся Майдан, він в цій операції керував транспортом, коли він був на службі безпеки України. З одного боку він там був, ну ми знаємо, де був. Я не знал. Ну окей, ви повинні це знати і повинні зрозуміти моє відношення до всієї системи, тоді ви зрозумієте, що відбувалось далі. Це важливий момент. Він цим займався, але його вирішили зберегти, Петро Олексійович. Вони були по різні боки на Майдані, а потім так виявилося, що в одному, так сказати, в одній команді. Він його поставив керівником розвідки України. Він не розвідник, він СБУшник. Він особисто ніякі операції не виконував. Це та інформація, що мені відомо. А, до речі, діючий керівник розвідки ці операції виконував. І тому прекрасно знає деталі всіх операцій, де хто був і де хто що робив. Скептично ставлячись до цієї людини, потім, ви знаєте історію, коли паралельно з резиденцією, де тимчасово живу я, да, проживав товариш Бурба. Проживав товариш Бурба, відремонтував його за 11 мільйонів. Це все правда. Він бізнесмен, але це розвідка, це ж не Бісарабка. Всім відомо, що він займався таким бізнесом. Він отримував ту чи іншу інформацію і на цьому заробляв гроші. Такий керівник розвідки мене не влаштовував. Такий керівник розвідки не влаштовував і майбутнього міністра оборони. Я зараз не про Резнікова вже, а про Тарана. Всі розвідники про це знали. Всі бізнесмени про це знають. І великі бізнесмени також. І я про це також знав. Да, може бути чутки, а може і ні. Далі я попросив доповіді кожної розвідки, щотижневі доповіді. У нас були щотижневі. До речі, це не тільки ГУР, прекрасна робота В'ячеслава Демченка, розвідка, прикордонна розвідка, далі служба зовнішньої розвідки. Він був однією з тих людей. Завжди у розвідки, коли збирались, щоб ви розуміли, сідали розвідки, сідав я як Верховний Головнокомандувач. Я отримав все це, потім голова комітету розвідки аналізував все це, і ми робили висновки разом. Про ту інформацію, про яку зараз ми з вами починаємо говорити, наступні 2 кроки, про які я зараз розкажу, ніхто ніколи не доповідав. Ніколи про це не говорилось. Так, була інформація, що є вагнерівці, щось там є, готуються різні речі, важливо, вони бандити, що 9 з них громадян України. Загальні були речі, загальні речі. Але коли сідали всі розвідники, всі представники, цієї інформації не було. Далі наступний крок. Наступний крок, пан Бурба інформований, і ми отримали інформацію, як він що кому передавав. Пан Бурба вирішив зберегти своє місце. Це банально і просто. Знав, що я хочу, щоб його було звільнено. Тоді пан Бурба, перший крок, ну, може, відверті, тому що не тільки я це знав, навіть знають депутати вже про це. Він приніс якусь інформацію щодо того, що ми отримали оперативну інформацію щодо ковіду, хто придумав формулу ковіду, і є навіть формула вакцин. Він сказав мені і назвав цю країну. Ця оперативна інформація. Є папірці, ми навіть можемо передати вам ці бумаги. Не секрет, тому що ми їх перевірили. Він запропонував мені передати цю інформацію Російської Федерації або китайським колегам. Це була і операція під назвою «Бурба». Операція, впевнений, що від товариша Петі. Чому від товариша Петі? Тому що у нас тільки тоді почались відносини зі Сполученими Штатами Америки, і у нас потужний з'явився партнер Туреччина. Тобто я запитав його, тобто ви вважаєте, що я можу
передати інформацію. Він звинуватував в тому, що хтось розповсюджує ковід. Ну, тобто, ви ж розумієте, ну, ми ж не ідіоти. Він мені запропонував це передати і навіть публічно про це сказати. Я не знаю, за кого он нас принимал, но в этот момент стало окончательно все понятно, что товарищ просто хочет какую-то пустить, как говорят разведчики, торпеду. Ну, вы понимаете, что это просто авантюрист и аферист. Вы просто понимаете, я никогда не хотел говорить о нем таких слов. И вы видите прекрасно, что я не говорил до этого момента и близко это. Хотя этой информации там 1,5 года или сколько же. Потому що я вважав завжди, нехай страждає, нехай поливають інформацію мене, страждає моя репутація замість репутації держави. Но теперь, когда он уволен, Савик, мы же говорим открыто, потому что мне это, честно говоря, уже все надоело, понимаете, да? Это мелкий человек, который делает ремонты в Конче за 11 миллионов, СБУшник, который блокировал это все, предлагает мне ковид. Я сделал высновки, Савик. Я их сделал. И хотел человека уволить. После этого появляется, это естественно, это все время делал Петр Алексеевич, он хотел раскола наших отношений с Соединенными Штатами Америки. Он это делал, не только это делал, не хочу в грязь в эту, просто не хочу лезть. Вот, конечно, передал я медикам все эти формули, щоб потім, не дай Боже, десь ця людина щось скаже, і нам скажуть, що у нас була формула. Вони сказали, це 0. Це 0. Розумієш? Да. А тепер уявіть собі наступний крок вагнеровців. Саме так і було. Приходит товарищ Бурба и говорит, вот такая-то ситуация. Но я говорю, я знаю, вы же уже говорили, что есть несколько направлений, и другие разведчики, там 20 планов, какие-то разрабатываются, але повинні бути всі деталі. І розказує, що він предлагає. У мене було одне питання. Це все відбувалось до того моменту, про який сказали ви. И я на него відповів. Так вот, а у меня один был только вопрос. И я ему прямо его задал. Он может это ответить, уверен. У меня вопрос. Турецкие авиалинии. Эрдоган должен знать? Не. Понял. Я не хочу вдаваться в подробности, что я не верю, что это наша операция. Я говорю, у меня ощущение, что нас втягивают. Я говорю, хочу знать, вот самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншому. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Когда он вышел, ну, смотрите, я сказал, что после Америки он хочет меня поссорить, не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми. Такие вещи, как он нам помогает. Я бы никогда не въехал в эту стену. Понимаете? Поэтому я и говорил, мы не проводили эту операцию. Нас втягнули, і так і було. Тому що не літаком, автобусом вони заїхали в Мінськ. Їх поселили в резиденцію чи в санаторій біля Лукашенка. І коли він зрозумів, що його ідеї були хлопнуті і розколоті Росії, він вирішив злити цю інформацію. І ми з вами прекрасно розуміємо, через кого. В засоби масової інформації України. Він її злив. Ні, не через вас. Да.
Ось я про що говорю. Ось і вся історія. Ось і все. А коли другий раз, я більше не хотів зустрічатися з цією людиною, який не є розвідником нашої держави. Ось і все. Тому нікого його нікуди, я не знаю, хто там, що секретар щось йому сказав. Всі мої розпорядження письмові. Які розпорядження? Куди піти? Що міг акцептувати Єрмак з приводу операції? Що? У нього немає повноважень. А якщо він його слухався, як це міг він його слухати? Немає повноважень. У нього міністр оборони і президент. Все. Просто мне, Савик, честно я вам скажу, откровенно, мне просто надоела эта вся история. Понимаете, да? Вот. Я от некоторых людей избавляюсь годами. К сожалению. Годами. Їх всі захищають. Але коли почали засоби масової інформації захищати таких людей, вибачте, ось у нас і відверта розмова про це. Я уж вам не говорю, как русские отреагировали на это. Какую информацию я получил, как они радовались, как они нас уделали. Мне стыдно за этот эпизод в жизни разведки выдающихся разведчиков Украины. Мне стыдно. И я говорю, что мы были слабыми в этой операции. Вот за что мне стыдно и что действительно происходило. І все. І останнє хочу сказати. Через те, що він зараз розказує цю інформацію, нічого гарного в цьому немає. Окрім авторитету України, окрім таких же, скажімо так, вбросів інформаційних, як цей державний переворот, нічого гарного для репутації України не відбувається. Наприклад, ми отримали інформацію, до речі, попередили його, попередили молодці розвідки, попередили всіх. І попередили, отримали інформацію, що на нього готується замах. Да, ну, не внутрі держави, слава Богу. Отримали цю інформацію. Я сказав відповідним органам, незважаючи ні на що, надати йому Альфу, все, що потрібно, потужну охорону. Мені здається, що він відмовляється, мені здається, що це помилка. Тому що те, що він говорить, є люди, які зараз, їм дуже вигідно, щоб з ним щось, розумієте, да, вийшло, щоб потім сказати, що ми, влада, щось зробили з ним. Багато. Тому на ваше питання, коли ви кажете щодо Росії, не тільки Росія, і не тільки, ви розумієте, да, є всередині держави, є багато різних питань. Це і є гібридна війна, з якою ми боремося, як ви бачите. І слава Богу, живі. Як каже пан Савік, це вже тільки початок розмови, це вже друга інформація, після якої хочеться кілька хвилин просто посидіти і трошки перетравити те, що ми почули. Ми домовлялись. Дивіться, я ж не Саме можу для цього і постійно зібралися. мовчати. Я ж не можу, щоб в мене витирали просто ноги. Це ж вже кінець, правильно? Я готовий до будь-чого, до будь-яких кроків, викликів. Але коли інформацію повністю перевернули, повністю, це, вибачте, занадто. Тим не менше, у нас є регламент, тут є пісочний годинник, я про нього забув згадати. А й забудь, ми ж відверто розмовляємо. Добре, це, звичайно, не імператив, але от наші півгодини цієї групи спливли. Звичайно, ми продовжуємо розмову. Просто я кажу, що звертайте на нього трошки уваги. Пані Роксана, у вас було якесь уточнення з приводу вагнерівців? Будь ласка. Добрий день ще раз. Доброго дня. Олександровичу. Роксолана, вибачаю, Суспільне. От в мене питання, ви сказали про держпереворот, така досить... Роксолана. Да, Так, вибачте. Роксолана, досить така шокуюча інформація. Ви сказали, що у вас є якісь навіть записи звукові, де розмовляють представники України з представниками Росії. Хто саме? Ні, дивіться. Я вам скажу, що в нас є деякий аудіозапис, де звучить про державний переворот. Я не буду вам говорити запис, від кого він іде, цей запис. Да? Ми розуміємо, згідно цього запису, ми розуміємо, що розмовляють люди з України, з людьми з Росії, це те, що я розумію. Є аудіозапис, скажімо так, аудіозвук. Це може бути і месенджер, будь-що. Я не готовий про це говорити. Окей? А які саме люди з Окей? України? Я не Це- готовий про це говорити. А голос Ахметова, Добре, чи... голос Ахметова там є на записах? Ні. Я вам кажу, говорять про деякі прізвища і говорять про нього. Тому я і кажу, що я вважаю, що це небезпечна ситуація і його втягують в цю історію. Я ж сам відверто.
Дивіться, якщо б це було в іншій державі, не будемо говорити в якій. Зараз би до нього приїхали, ви розумієте, що б відбувалося. Але ми ж розумні люди. Я не хочу. Я хочу тільки одного, я хочу спокійно, стабільності, але ми запрошуємо. Я вважаю, що він повинен подивитись, чи послухати, чи почитати. Там є роздрукований варіант цих розмов. Окрім цієї розмови, є в принципі агентурна інформація щодо цього бажання дестабілізації внутрішньої в нашій державі. Я вважаю, що суспільство цього не хоче. Країна цього не хоче. Хочуть деякі люди, які залишились без влади. Я так вважаю. Це моя думка. Але я ж не акцентую, я просто вам говорю свою думку. Я вважаю необережні речі. Які ще прізвища там, крім Ще Ахметова, раз? звучать? Які ще прізвища Я не звучать, готовий крім про це Ахметова? Добре, чи триває Я все, розслідування що я з зміг цього приводу? сказати з цього приводу, я вам сказав. Розслідування буде чи ні? Я все, що зміг вам сказати, я сказав. Я все ж таки спробую. З оточенням Ріната Ахметова маєте на увазі Вадима Новінського? Ні. Вадим Владиславович може Артема, будь ласка, 24 Якщо канал. можна, А я не вважаю, що він залишився. Він же депутат, він є в Верховній Раді, пан Новінський. Я не говорю про нього. Я не вважаю, що він цього хоче. Хоча хто знає. Людська душа, ви ж знаєте, це таке. Пане президенте, якщо можна, будь ласка, підтвердіть або спростуйте ті припущення, які ширяться щодо цієї медіавійни, яку вам оголошено так званими олігархічними телеканалами. Зокрема, йдеться про телеканал Ріната Ахметова, які приблизно місяця півтора тому відійшли від позиції нейтральності у висвітленні діяльності Банкової. Так от шириться припущення, що вам у цій медіавійні потрібен союзник, який би допомагав вам спростовувати ці закиди, які ширяться так званими цими олігархічними телеканалами. І от є припущення, що таким медійним союзником вам може бути пан Коломойський, і що платнею пану Коломойському за теплі ванни Зеленському на плюсах є майбутній розподіл Укрнафти, коли пану Коломойському дістанеться найсмачніша частина цієї компанії, натомість Нафтогазу державному відійде, так би мовити, збиткова частина. От, будь ласка, це припущення спростуйте або підтвердіть, будь ласка. Окей, ну по-перше, розділення Укрнафти не відбулося. Розділення Укрнафти – це вихід, я знаю, з судової складної ситуації, яку запропонував мені особисто. Це доповідав пан Коболєв. Він доповідав мені, і мені здається, тоді прем'єром ще не був Шмигаль, а може вже був, я не пам'ятаю, скажу відверто. Всі говорили про це, що там є заборгованість НАК «Нафтогазу» перед Укрнафтою. Хтось зробив же так, що Ігор Валерійович є партнером з державою в Укрнафті. Це ж було ще до нас, і це було ще до мого попередника, наскільки мені відомо. Питання розділення було давно, питання це не вирішено. Я знаю, Коболєв мені казав, і це є правда. Мені здається, що Вітренко також це підтверджував, що якщо не буде розділено, є велика вирогідність, що компанії, які володіють акціями Укрнафти, можуть виграти суд, тому що державна заборгованість була дуже велика, декілька мільярдів, мені здається, використаного газу, і не сплачено було гроші від НАКу до Укрнафти. Тобто така ситуація. Я знаю, що у нас немає грошей на сьогодні в бюджеті платити будь-кому, включаючи компанію чи Коломойського, і ми це не можемо собі допустити і не можемо уявити. Цим я займаюся. А як воно, які судові справи, я цим, вибачте, не займаюся. Щодо союзництва з Ігорем Валерійовичем Коломойським, ми з ним не проводимо ніяких союзницьких розмов і не проводили дуже довгий час. Я думаю, 2 роки. Ви самі згадували, що у вас таке. нема медіамайданчика. У нас немає для того, медіамайданчика. Я вважаю, сьогодні неправильна історія. Я вважаю, що сьогодні медіа-дитека. Я вважаю, що це не про свободу слова, але дивіться, це просто моя думка. Да? Я вважаю, що це не про свободу слова. Я вважаю, що це боротьба зі мною проти одного простого закону. Проти закону
деолігархізацію. Всі розуміють, коли ця медійна війна почалась, всі це бачать. Я думаю, що це не є якоюсь тайною, не є якимось секретом. Ми розуміємо цю реакцію. Це реакція особисто, я вважаю, Ріната Ахметова. Ну, він повинен розуміти, що у нас країна під назвою Україна, а не країна під назвою ДТЕК. Тому ключей від держави у нього немає. І вся ця історія мені більше нагадує, вибачте, за відвертість. Я вважаю, що вона неправильна. Я ще раз кажу, вона неправильна, що бізнесмен займається тим, що на сьогодні його втягнули, і він цим займається, воює з державою. Я вважаю, що це велика помилка. Велика помилка. Так само, як вони це роблять із депутатами в Верховній Раді України, мобілізуючи деяких людей. То вибачте, так воно просто не може бути. Чому? Поясню. Тому що партії у Ріната Ахметова немає, і Яценюка, кстати, і у Абакова, наскільки мені відомо. Партії ж немає своєї, да. А створювати з інших депутатів, інших партій, за яких голосували люди. Вони ж голосували саме за цих. Не голосували за партію регіонів чи за партію Народний фронт. Ну, правильно? Вони ж не пройшли. Ну, вони ж не пройшли в парламент. Люди сказали, ми не хочемо. Партію регіонів гнали, а Народний фронт себе показав 5 років. За нього не голосували. Вони не пройшли. Не можна утворити симбіоз партії регіонів і Народного фронту з депутатів інших партій, використовуючи ресурс. Різний. Фінансовий і медійний. Ось про що я говорю. І ця війна неправильна, тому що виглядає такий бізнесмен, як, я вважаю, як, пам'ятаєте, коли відкривали новий світ європейці, португальці, іспанці, вони приїжджали, і стояли туземці і обмінювали золото на бусинки такі, да. Я вважаю, зараз відбувається те саме. Стоїть людина і вимінює на золото якісь буси. Розумієте? Пане президенте, якщо можна уточнення, я все-таки хотів би уточнення зробити, якщо можна. Зверну Да, вашу будь увагу ласка. на те, що ми дуже сильно вибиваємося з таймінгу. Прекрасно. Мушу це модерувати, будь ласка, ваше уточнення, і далі перейдемо Пане до наступного президенте, запитання. все ж таки уточнення. В цій медіавійні, яка проти вас ведеться У зараз... мене немає проти вас, війна не проти ви. мене. У мене немає медіаресурсу, щоб воювати. Так, Я оце і вважаю, є що це питання. називається медіа-атака. Окей, на вас Окей. чиниться медіаатака, Да. вам в цій медіавійні все ж таки треба медіасоюзник. Чи буде пан Коломойський вам медіасоюзником в цій У війні? мене немає медіасоюзників. На жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не вар'йо какое-то. А те, що я борюсь тим, що хтось володіє, вибачте, 20% ВВП держави, і я кажу, да володійте хоч 30, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте тиск на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно. Якщо президент ваш, якщо, пане президенте, українці ваш союзник, Да. то як ви до них можете достукатися, якщо у вас немає Отак, доступу до завдяки нашим медіаресурсу? зустрічам. Я не можу собі дозволити багато зустрічей, але ж у нас іде розмова. Розмова відверта, ну так і все. Отак і будуть достукатись. А ще результатами. Люди будуть виходити і бачити, що відбувається. Подивіться, що зробив пан Ляшко. Мені здається, в ефірі. Чесно, я не знаю. Олег, да, Олег сказав. З 1 числа чи з 2, я не хочу. Першого він сказав, буде, він сказав, військовий стан буде, воєнний стан буде введений, він сказав. Для чого він це говорить? Який воєнний стан? Що відбувається з людьми? Він розуміє, що відбувається з ринками. Я не хочу про такі деталі говорити, тому що просто можуть люди не сприйняти цю інформацію. Є залучення коштів. Мінфін виходить на міжнародні ринки, щоб залучити кошти. Де? Коштів немає. Чому? Люди бояться, інвестори починають уходити після фрази «воєнне положення».
цінність, ціна бумаг держави, ціна акцій України просто падає через те, що засоби масової інформації показують, енергетична криза, нічого не буде. Нічого не буде, отоплення не буде, буде Майдан. Друге, буде воєнний стан. Ну як можна жити? Як може зростати ВВП? А оце я і говорю, війна не зі мною особисто, не зі мною. Савік, зрозумійте, це не так відбувається. Воно відбувається, це цінність. Я боюсь вкладывать деньги, Савик, понимаете? Я понимаю. Я боюсь вкладывать Владимир деньги. Александрович, Это очень важно. Я не понимаю, что каждый Всі журналист... запитання, які не Ми же- прозвучать зараз, ми же не- прозвучать ми же не прозвучать служимо трошки олігархам. пізніше, тому що в нас ще 20 людей дуже авторитетних Я так не журналістів. считаю. Я Давайте не считаю. все ж таки. Вы можете не со зла, Савик, служить олигархам. Вы можете не со зла, или это не... Я вас не обвиняю этому, но вы служите. Смотрите, это как бы, как вам сказать, вы выходите, вы говорите, я вас не обвиняю, но вы же честный человек, ну вы же, правда, ну вы считаете себя порядочным человеком, правильно, порядочным. Вот вы выходите и говорите, есть много манипуляций, я так считаю, мы же решили откровенно поговорить. Я считаю, вы же меня знаете, вы же меня хорошо знаете. Вот. Вы являетесь одним из дестабилизаторов ситуации в стране. Почему? Вы берете тему энергетическую и раскладываете ее. Государство не закупило уголь. Будь ласка, вы понимаете, что такое тепловая генерация? Вы же умный человек. А вы знаете, что тепловая генерация государству принадлежит меньше, чем приватным структурам? Вы понимаете, что ответственность за закупівлю вугілля лежит на приватных структурах, такая же, как и на государстве. Вы же понимаете, что это солидарная должна быть работа. Если мы, например, с той или иной страной плохо, и они официально не могут вам какой-то уголь продать, значит, приватная структура должна подключиться, помочь и закупить. Если я договариваюсь на высшем уровне с Соединенными Штатами Америки, что приплыло сюда 11 кораблей угля, я что говорю? Нам давайте, а ДТЭКу не давайте? Ну этого же близко нет. Я-то говорю, нам надо. Хотя у нас же отопительный сезон в нашей стране. Хотя теплова генерація генерується і приватними структурами, і державою. Оце називається об'єднані зусилля. Хоча ще вчора на вашому каналі я побачив, немає нічого, не готові, не закупили, немає. Ну, це ж війна. Ну, сложно этот уголь получить. Уголь импортировался из Российской же Федерации. Вы же это прекрасно знаете. А если у нас не хватает электричества, мы должны импортировать электричество. Вы тут же показываете. Немає зрад, не вы лично, я говорю на вашей площадке, я вас лично не обвиняю. Пока нельзя электричество ни в коем случае импортировать у белорусов. Как нельзя? А если будет не хватать на какой-то город? Как нельзя? А как по-другому? Уголь с России не идет, там Северный поток блокируется. Как нельзя? А что должно делать государство? Даже на голову не натянешь то, что у вас там происходит. Поэтому я и говорю, что это медиавойна. И я считаю, что вы служите олигарху, к сожалению, уже не олигарху. Я говорю большой бизнесмен, потому что через несколько месяцев, вот тогда мы можем называть этих людей олигархами и так далее. Поэтому я сказал, хотите вы этого или не хотите, это так. А я делаю свою работу ежедневно. Защищаю государство. Вот и все. Поэтому ми по різних сторонах. Соня Кошкіна, будь ласка. Я позволю Савік, я собі перепрошую, согласитися, це но не не буду дискусія, ну ми не відповідати. можемо це все тривати вічно. Соня, Дуже будь ласка. важко щось говорити після того, що ви зараз озвучили. Я думаю, що головна тема сьогоднішньої прес-конференції вже прозвучала. Рінату Леонідовичу буде дуже важко довести щось. Поза тим, я маю політичне запитання. Ви знаєте, що згідно української конституції чергові парламентські вибори мають відбутися в жовтні 23-го року, а чергові президентські навесні 24-го року. Однак, з огляду на поточні рейтинги «Слуги народу», очевидно, що монобільшості в Раді вона вже точно не матиме, і, скоріш за все, і більшості простої також утворити не зможе. Потрібно будуть коаліційні домовленості. І, відповідно, є великий ризик отримати нелояльну до себе Верховну Раду, нелояльну до себе коаліцію і, відповідно, не дуже лояльний до себе уряд, що за півроку до президентських виборів, у разі, якщо ви вирішите приймати у них участь, може стати великою проблемою.
Тому я хочу прямо спитати, чи будете ви, чи хтось із вашого політичного оточення, з вашої подачі ініціювати тим чи іншим способом через Конституційний суд або якось інакше зміну черговості парламентських і президентських виборів? Або, якщо ми говоримо про другий срок, альтернативний варіант – це дострокові президентські вибори. Ви знаєте, що вони можуть відбутися, якщо ви цього захочете. Чи є у вас таке бачення? Дякую. Дякую, Соня, за запитання. Давайте одразу щодо другого терміну. Я точно не вирішую це питання, ще раз говорю, вирішувати буде суспільство. Я не прийняв це рішення, це правда. Це рішення не буде пов'язане з форматом майбутньої коаліції. Це точно. Я не планую в собі голову таку складну стратегію. Це пов'язане буде з підтримкою особистості, моєї особистості народу України. І з виконанням, не маніпулятивними рейтингами. Вони є різні. Але ми точно будемо розуміти. Я виходжу на вулицю і розумію, як до мене ставляться. Я виходжу, якщо нормально, люди за щось кажуть дякую, десь кажуть, є помилки. У мене є діалог, і люди відкрито мені про це говорять, що вони мене підтримують, тоді я буду думати, тоді тільки я буду думати йти на другий термін або не йти. І приймати це рішення точно буду з сім'єю. І у мене вже дорослі діти. І точно буду приймати рішення зі своїми дітьми, тому що вони всі страждають через мою професію. Це правда. Це правда. Це їх особисте життя. І вже донька у тому віці, коли їй потрібен простір, їй потрібна свобода, вона не хоче жити з охороною. Є багато викликів. Але перш за все Україна і суспільство, яке мене обирало. Тому обирати це рішення буду, якщо можна, пізніше. Друге, є багато викликів, про які я сказав, я хочу закінчити і зробити. Зможу зробити. Молодець, подумаю. Не зможу, не дадуть мені. Або сам не зможу. Тоді навряд чи. Це друге. Третя історія щодо, ви сказали, щодо терміну. Перенесення місцями парламентських і президентських виборів. Я знаю про це питання. Є дійсно питання щодо тлумачення Конституції. Я вважаю, що депутати звернуться до Конституційного суду, якщо вони захочуть, звернуться до Конституційного суду, і Конституційний суд повинен відповісти. Я вважаю, що це правильне рішення. Якщо питання до Конституції, хто повинен відповідати? Ось це з цим пов'язано. А що ще ви запитали? Вибачте, будь ласка. Якщо ви ще не прийняли рішення щодо другого терміну, то тоді питання дострокових президентських, на які ви могли перемогти, я так розумію. А чому я повинен думати про дострокові президентські? Якщо СЕН програє парламентські, якщо Слуга народу програє парламентські або не набирає достатню кількість підтримки, то дуже складно буде потім готуватися до президентських. Я про це говорила. Я не буду боротися за владу. Я борюся за Україну, як би пафосно це не звучало. А в цьому контексті я борюся просто за якісь важливі речі, які я можу зробити. Чому для мене важливо було будувати дороги чи закінчити війну? Я дуже цього прагну. Я дуже цього хочу. Розумієте? Діджитал, наш напрямок, крутий. Я хочу все це закінчити. Ось і все. Для чого мені потрібна влада? Боже мій. Для того, щоб реалізувати всі ці цілі. Пане Юрію, так, і це буде останнє запитання. Я попрошу наступній групі приготуватися. Але, якщо ми говоримо якогось силового тиску на мене, щоб я раніше пішов, це вже інша історія. Це виклик. Якщо так буде, то ви побачите абсолютно зворотній ефект. Якщо так буде, якийсь сильний на мене, да. Якщо буде, всередині країни чи зовні? Я не хочу про це говорити. Тоді буде відповідь. Тоді я нікуди не піду. Тоді я буду боротися до останнього. Як це було перший раз, коли я пішов в президенти України. Я боровся тоді за людей, за себе, за амбіції, за можливості і боровся проти діючої влади. Ось що я робив. В принципі, відповідь зрозуміла. Дякую. Будь ласка. Дякую вам. Володимир Олександрович, вітаю. Ви дуже пишаєтеся законом про олігархів та санкціями РНБО, але маєте усвідомлювати, що це така гарна ширма, гарна картинка для виборця, яку можна легко знести рішенням суду, рішенням українського нереформованого суду.
Ми вже 8 місяць очікуємо прийняття невідкладного законопроекту про окружний адміністративний суд Києва, який ви обіцяли. Ви казали про те, що на це впливають, вибачте за тавтологію, впливові люди в одному з інтерв'ю останніх. Але монобільшість в цьому парламенті саме у вас. І саме вона не розглядає цей законопроект. Замість обіцяної реформи прокуратури ми зараз бачимо, що в вашому офісі працює Олег Татаров, люди якого саботують наші міжнародні зобов'язання і Які затягують процес обрання голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Замість реформи правоохоронних органів ми бачимо, що Державне бюро розслідувань воно фактично перетворилося у такий кишеньковий орган Офісу президента. Воно 3 місяці не може знайти відео з ДТП за участю вашого народного депутата Трухіна. Натомість воно миттєво знаходить відео середнім пальцем Гео Лероса. Питання в наступному. Коли буде проведена реальна судова реформа, адже ви не все життя будете головою РНБО, і цей бумеранг таких недореформ може повернутися до вас. Мені здається, І, вибачте, я закінчу, у мене останнє я просто речення. вже забув, про що ви сказали. Я нагадаю. Середній палець. Дивіться, коли буде проведена прокуратура. про УАСК, про САП, САП, про середній палець, Це про ДБР. Багато Ні, питань. Щодо реформ. Я не завершив. Ще одне Коли питання. буде проведена Окей. правоохоронна реформа, адже ви не все життя зможете використовувати Правоохоронна, ви маєте на увазі судова реформа, Дивіться. чи інша реформа Я правоохоронних ж тебе органів? попросив, щоб ви мені дали завершити. Вибачте, будь ласка. Добре. Дивіться, коли буде проведена судова реформа і коли буде проведена правоохоронна реформа, адже ви не все життя зможете використовувати гвинтокрили ДСНС у приватних цілях. Що є у приватності? Використовувати гвинтокрили ДСНС у приватних цілях. Себе чуєте, що ви кажете? Так. Колеги, Ми давайте, що, в давайте різних- зведемо це. в різних державах живемо. Давайте залишимо гвинтокрили на наступну групу і може Та раді якщо Богу. про судову Я і готовий правоохоронну до реформу. ваших Да. питань. Перше, щодо судової реформи, ви знаєте прекрасно, що проголосовані головні, я вважаю, головні фундаментальні закони про Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. І ви прекрасно знаєте, що це моя ініціатива, і ви прекрасно знаєте, що голосувала за них, за ці закони, саме партія «Слуга народу». Ну і ще там депутати деяких груп. Тому монобільшість відповіла на питання щодо голосування. Далі її треба впроваджувати в життя. Ви знаєте прекрасно щодо змісту цих законів, що там є міжнародники, і вони мають майже виключне право формулювати і констатувати вже список, реальний список очищення судової влади. Ви це прекрасно знаєте, тому ваше запитання щодо закінчення судової реформи звучить як запитання до наших міжнародних партнерів. Я дав повністю незалежну можливість відношення до реформи судового устрою в нашій державі. Це перше. Є ще декілька законів. Там є закони про мірових суддів, ви знаєте, потім є закон судоприсяжних, декілька законів. Вони важливі, онлайн-суд, вони важливі, вони дуже важливі, і для людей важливі, і для сучасності важливі, для партнерів важливі, перш за все для українців важливі. Але найскладніші закони, що стосуються держави і судової реформи, це ВРП, ВККС, вони проголосовані саме в тому форматі, в якому ми домовлялися і з українським суспільством, і з нашими суддями не всі готові були, і з нашими міжнародними партнерами. Впровадження, до речі, цієї реформи було із-за підтримки Офісу президента. І в Офісі президента саме товариш Татаров, про якого ви говорите, займався цим, і він, і Смірнов, з міжнародниками, не знаю, хто з них більше, тим не менше. Вони відповідальні були за цей напрямок. А також партія «Слуга народу», а саме пан Іонушес і пан Костін. Це люди, які в щоденному режимі займалися цими законами. Важливо, саме ця партія проголосувала судову реформу. Далі. Що стосується ОАСК, я вам сказав, що це дуже непросто. Якщо б було проголосований ОАСК в тому чи іншому виді дуже швидко, було б поламана, я вважаю, Верховна Рада. І не було б закону про Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію. Отака шахова гра.
Я знову вам кажу, що там не тільки я приймаю рішення, ви повинні зрозуміти. Це велика гра. Велика. Для мене вона серйозна. Для когось це гра. Тим не менш, не просто впроваджувати реформи. Чимось тимчасово поступаєшся. Тощо. Коли черга у вас? Тощо. Розумієте? Є багато кроків. Не тільки від мене. Від мене те, що залежало, я подав цей закон. А далі є різні важливі і неважливі інструменти або можливості. Все це буде зроблено. Якщо я вам сказав, що судову реформу, всі закони, які були спрямовані від нас до Верховної Ради України, як би не було складно, ми все це доведемо до кінця. Я так вважаю. Щодо середнього пальця, чесно кажучи, мені здається, що там відео знаходили чи не знаходили, це ж в прямому ефірі було. Тому дуже такий незвичний для мене запитання. Це ж в Раді було. Це ж транслювали, це ж ви там всі знаходились. Не ви особисто, я маю на увазі журналісти, і саме вони це зняли, і саме вони це показали. А при чому тут Державне бюро розслідування? Зовсім зрозуміло запитання. Це що стосується взяточника Лереса, ви маєте на увазі? Ні, це щодо Трухіна, ДТП Трухіна. Що стосується Трухіна. У мене у самому, я сам не розумію, чому не була зроблена чи не закінчена, мені сказали. Я запитав, а в чому питання? Тому що десь читаю, які засоби масової інформації постійно запитують. Було ДТП, я вважаю, нічого тут страшного немає, це ДТП. Тим не менш, не хочу звертати на це велику увагу. Чому немає Відеоекспертизи. експертизи? Да. Я знаю, що була експертиза, і вона найближчим часом повинна бути. Я так розумію, що повинна бути експертиза, а потім вже результат. А що має експертиза ця виявити? Чи був він за кермом? Я так розумію, що да, що в цьому було питання. Чи була людина за кермом чи ні, тому що є відео, я так розумію, частково відео говорить про те, що його за кермом не було, а потім, я так розумію, що були великі запити у засобах масової інформації, чи була людина ця за кермом або ні. І я так розумію, вони спрямували всю інформацію до експертизи. Тобто частково відео є, правильно? Якщо розумію? дозволите, чесно, давайте поважати колег, які будуть після вас. Воно було. Якесь було відео. Ні. Я це не знаю. А щодо САПу? Щодо САПу? Да. Обрання голови. Щодо САПу, обрання голови, я знаю, що до мене звертались наші західні партнери. Я маю на увазі, що посли, вони бачать, що ми просуваємось вперед. Я дуже хочу, правда, дуже хочу, щоб ми до кінця року змогли обрати керівника САП. Я повністю це підтримую. Я знаю, там є фіналісти. Чому тоді А який тиск з боку офісу, я не зовсім розумію. вчора було засідання і Зірвали. воно проігнорувало Мені сказали, частину. Ні. Мені сказали, що не було кворуму, хтось там захворів. Я не знаю. Дивіться, я ж не Чому я можу. про людей Татарова кажу? Це ж вони якраз і захворіли. Дивіться, я не знаю про це. Хто там люди Татарова, там немає людей офісу. Дивіться, давайте будемо чесні. Я сьогодні, якщо ви запитаєте наших шановних послів, вони вам скажуть відверто. Вони вам скажуть, завдяки кому просувається і реформа САП. Дякую, пане президенте. Да. Про гелікоптери Дякую. ДСНС можемо залишити на наступну групу. Як скажете. Можемо і про можемо гелікоптери. наступну групу запрошувати, будь ласка. Дякую. Дуже дякую. До зустрічі. До свидання. Ну, а що ти зробиш?
можемо продовжувати чи ні? Доброго дня. Добрий день. Давайте. Доброго дня. Так. А може когось. Давайте запросимо. Якщо можемо, помінятися сюди поближче, щоб у нас місце не було порожнім, будь ласка, хтось. Щоб, може, пані Наташо, якщо можна сюди, так? Можна ще одну хвилину? Так, звичайно. Я дуже швидко. Да, поки зараз, коли президент повернеться, я поки попрошу вас, колеги, поважати все ж тих, хто буде після вас. Ви всі авторитетні, дуже досвідчені журналісти. Можемо продовжувати одразу в ефірі. Пані Наташо, я так розумію, вас дуже зачепили слова, да? Розмова в попередній групі. Хочете підхопити? Зрозуміло, я уважно слухала і мене зачепила, але я трошки хочу про інше спитати. Мене, пане президенте, вітаю вас. Мене цікавить робота державних інститутів. Ряд депутатів з різних фракцій, в тому числі і голов фракції, говорять в прямих ефірах, в тому числі і в моїх ефірах, про те, що перед ключовими голосуваннями їх запрошують в офіс президента, і там на них чинять тиск, щоб їх фракції, вони самі голосували тим чи іншим чином. Ряд депутатів кажуть, що це робить пан Єрмак, і на деяких зустрічах і ви присутні. У зв'язку з цим хочу спитати, та ж проблема є, скажімо, там з дискусією підміни роботи РНБО судової гілки влади, та ж проблема є з підміною роботи Кабміну з Офісу президента. Тому я хочу вас спитати, чи не тривожить вас це як гаранта Конституції? Дякую за запитання, Наталя. Що стосується багатьох фракцій, одразу вам відповім брехня. Я не зустрічаюсь з жодною фракцією, окрім представників фракції «Слуга народу». Тому я вам одразу хочу сказати, що вам
мені здається, не варто зустрічатися з тими людьми, які вам дають таку інформацію, тому що потім ви цю інформацію... Ні, можна відповім? Окей, це є не кулуарно. Я маю на увазі у тому числі питання прямого ефіру, тому що ці люди розповсюджують фейки, значить вони і розповсюджують фейки щодо інших питань. Це дуже важливо, підбурюючи людей. Що стосується фракції «Слуга народу», я зустрічаюся з лідером нашої фракції, з Давидом Арахамією. Я зустрічаюсь з головами комітетів, я зустрічався з Олександром, коли він був Олександром Корнієнко, коли він був керівником партії. А також ми зустрічаємось з деякими міністрами. Як це відбувається? Раз на тиждень у мене є нарада. Ми говоримо про питання, які ми будемо обговорювати на засіданнях Верховної Ради. Що відбувається? Показується список, показується лист. Там збирається дуже багато людей. Показується лист наших обіцянок. Далі є напрацювання в трійках, вони так називаються. Це програма президента, програма партії «Слуга народу» і програма Кабміну. Воно все співпадає, це розбивається на дні. Там все дуже чітко, там є свій окремий менеджмент цієї структури. Дні, закони, сесійні тижні, тижні працювання в комітетах. Все це обов'язково підбиваються підсумки. Ми говоримо, обов'язково відбувається. Підбуваються підсумки, ми говоримо, де ми втрачаємо час, де ми вже втратили час, де є закони, які завдяки саме тим фракціям, про які ви сказали, вони накопичують тисячі поправок. І це велика проблема. Тисячі поправок, і ми не можемо прийняти, наприклад, бюджет. От, наприклад, зараз важливий момент, ми всі збирали щодо прийняття голосування бюджету. Чому інші фракції не хочуть голосувати бюджет? Дуже просто, це проста, найпотужніша дестабілізація в парламенті. Ви розумієте, чому? Да? Тому що тоді ми будемо голосувати постатейно. Постатейно для чого це відбувається? Щоб були затримання заробітних плат всім окремо. Вчителі, я вже не говорю про програмні речі, там, будівництва тощо. Ось і все. Тому ніяких наказів. У нас є план. У нас є обіцянки, а обіцянки реалізуються через Верховну Раду України, через законодавство, а потім це законодавство йде в Кабмін і реалізовує менеджмент. Чому ми зустрічаємося разом? Іноді затримання, Наталія, є не тільки в законодавчих ініціативах, в наших законодавчих обіцянках, а є на рівні Кабміну. Є такі затримання, да? Коли закон вже проголосовано, прийшло туди, а там підзаконку будують вже рік. Дуже складно було, наприклад, з землею. Спочатку був тиск на вулицях, люди не хотіли. Потім був тиск, тисячі поправок від тих самих фракцій щодо земельної реформи, а там було аж 10. Чай? Кава? Дякую. Ага. Всім? Окей. Потім це відбувалося в Верховній Раді України, а потім це перейшло на рівень міністерства, і там також було ускладнення, але ми проходимо через цей тернистий шлях. Отже, ви вважаєте, що тиску з Офісу Президента на Кабмін, на Верховну Раду Давайте ще раз. Тиску з Офісу Президента на Верховну Раду, я так як не зустрічаюсь з лідерами інших фракцій. Цього тиску не має бути і не... Мені здається, він також не зустрічається з лідерами інших фракцій. У них була якась розмова, пам'ятаєте, з кимось, мені здається, з Юлією Володимирівною, про щось вони говорили, про якісь законодавчі ініціативи. Да? Відбуваються розмови іноді щодо підтримки або не підтримки того чи іншого закону. Мені здається, це звичайно парламентська робота. Мені здається, таких розмов більше у Давида Арахамії набагато. І це, вибачте, просто щоб люди розуміли, як це відбувається. Є закон, його підтримують або не підтримують. Ініційований «Слугою народу», значить його не підтримують. Але іноді це складно, тому що тиснуть на багатьох депутатів в партії «Слуга народу». Тоді також є питання до деяких депутатів з інших партій, а чому вони не підтримують, наприклад, ту саму земельну реформу, або банківський закон. В чому питання? Або питання тих чи інших податків, або питання бюджету.
треба домовитися з усіма, тому що від всіх залежить прийняття цього законопроекту. І Давід тут більше спілкується з усіма, тому що простіше всього спілкуватися саме в Верховній Раді України. Вони там знаходяться і спілкуються. А навіщо тіньові складні розмови, якщо вони там щодня говорять про це? І дуже коротко, впродовж, я дуже Як- коротко, якщо я не можна, можу не да, відреагувати на те, поважайте що було колег в першу після вас, годину. А що було в першому? А ви сказали, що Савіку Шустеру сказали, що там він працює на олігарха, і що це пропагандистська площадка, і це сказав публічно журналістам пан Подоляк там внизу. Я хочу вас питати, як ви вважаєте, на нашому каналі працює багато заслужених, талановитих людей, і які багато років в медіа. Як ви вважаєте, чи не здійснюєте ви тиск на журналістів, коли ви говорите про канал? У вас прес-секретар цього Можна каналу. відповісти? Так. Дуже дякую. Перше, я не сказав, що Савік пропагандист. Зараз ви зманіпулювали, зараз ви збрехали. Я вам, до речі, хотів би попросити, що... Хоча я вибачаюсь. Ви сказали тільки, що я сказав, а потім сказав ваш раз. Я хочу з вами не сперечатися, Наталя. Я хочу, щоб ви зрозуміли, я президент України не просто так, тому що я не просто кидаю якісь слова. Я слідкую за своїми словами, іноді зайві бувають слова, да, і слідкую за вашими. Я не сказав, що пан Шустер пропагандист. Раз. Я не сказав, що на вашому каналі, а ви не працюєте на каналі України, ви на каналі Україна 24. Я говорив про програму «Свобода слова». Це друга ваша маніпуляція. Третє, щодо заслужених журналістів, я поважаю всіх заслужених журналістів з будь-якого каналу в Україні. Я багатьох з них знаю. Є багато журналістів, наприклад, у яких була своя думка і риторика товариша Медведчука. Дуже заслужений журналіст, які з цією риторикою просто сіли на потяг, в якому просто, скажімо так, дорожче купе. І приїхали к товаришу на інший канал. Але це їх вибір. Я не сказав, що ці люди чи канал ваш Україна, він пропагандистський. Жодного такого я не пам'ятаю. Хоча, якщо ви так говорите, треба про це почати розмовляти. Тут є ще один опозиційний телеканал, якщо я можу так сказати, підхопити. Добрий день, Анна Мірошниченко, П'ятий канал. Дуже ліричний початок. Мені хотілося б, знаєте, висловити солідарність з тими журналістами, які не потрапили на цю прес-конференцію. І хотілося, щоб надалі мали змогу всі поставити питання президентові, щоб за цим столом моїх колег було більше. Це таке ліричне. Моє питання наступне. Пам'ятаєте, Віктор Янукович у нас був президент. 8 років тому він не наважився звільнити пана Захарченка, міністра внутрішніх справ. Ви його пам'ятаєте. Тоді за 3 місяці де дівся той Захарченко і Янукович разом з ним. Погрожуєте? Ні, я нікому не погрожую. Слава Богу. Питання наступне. Зараз складається така ситуація, що ми бачимо прізвище пана Єрмака в заголовках ЗМІ дуже часто. Він потрапляє в скандали від Вагнер-гейту до святкування свого дня народження. Чи робите ви якісь висновки з цього приводу? Бо складається враження, що між командою і думкою суспільства ви обираєте свою команду. Чи робите ви якісь висновки з тих скандалів, в які втрапляє голова вашого офісу? Дякую вам за запитання. Я не вважаю, що ваша особиста думка – це думка суспільства. І не вважаю, що моя особиста думка – це думка суспільства. Ну, принаймні, суспільство мені дало можливості говорити свої думки і приймати рішення своєю підтримкою на виборах. Тому я вважаю, що у мене є повноваження щодо призначення тих чи інших людей з моєї команди. З паном Єрмаком говорять керівництво на сьогодні не просто в діалозі, а в дуже потужному діалозі. Керівництво найкращих розвідок різних держав, повірте, всіх наших партнерів, також голови апаратів різних президентів. Його знають повністю. Його телефон, повірте мені, слухали і чули все керівництво, всіх цих розвідок. Вони б не сіли за один стіл з ним. Це перше. Друге, ви говорите про порівнюєте Єрмака з Захарченком. Я не порівнюю, просто нагадала цю історію, абсолютно не А порівнюю. навіщо ви мені нагадуєте? Ви ж не просто, ви розумна людина. Давайте я вам відповім. Не треба порівнювати історію Захарченка і Єрмака. Перше, Єрмак не вбивав людей,
і не давав такі команди. Друге, пан Єрмак навпаки повертав людей, яких власник вашого, до речі, каналу, колишній президент, товариш все-таки Петро Порошенко, яких він повинен був, згідно своїх тих чи інших операцій, повернути додому. І це зробив Єрмак. Він повертав моряків, він займався обміном, він дійсно провів разом з багатьма колегами, провів, я вважаю, дуже важливі операції. Більше 100 людей були повернуті після нашої нормандської зустрічі. Тому я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину тільки тому, що пану Петру він не подобається. Що стосується, Пан Петро, тому що перед вами не Петро Порошенко сидить, а зовсім інша людина. я ж, не його а я представляю. ж вам просто відповідаю. Що стосується ситуації з вагнерівцями, мені здається, я тільки що повністю детально розповів вам про цю ситуацію. І він не приймав, нікому не приказував, не давав і не мав і можливості, і він не має ні повноважень говорити про акцептування тієї чи іншої операції. Ну, чесно кажучи, про вагнерівців, мені здається, я дуже детально вам розповів, як це відбулося. І це є моє ставлення. І ось і все, шановна Анна Мірошниченко. Юрій Бутусов присвятив дуже багато часу операції вагнерівців. Чи може у вас будуть якісь уточнюючі запитання, чи якесь інше? Пане Верховний Головнокомандувач, Здравствуйте. 16 червня 2020 року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації і незаконно викреслили з списку люстрованих. Після його призначення 1 липня була одразу провалена спецоперація по постачанню клістронів в Україну. 8 липня провалена спецоперація ГУРМО по захопленню тюрми. Яка перша, вибачте? По постачанню клістронів. услышь. Да. Збройні сили писали в Фейсбуці, може ви бачили. знаю. Дякую. Да. І 8 липня був провал спецоперації по захопленню тюрми «Ізоляція». Була теж затримана наша група розкрита ГУРМО. І вже 29 липня була провалена спецоперація по вагнерівцям. Вже після звільнення пана Бурби, в тому ж 2020 році, було провалено ще кілька спецоперацій ГУРМО, вже без Бурби. Щодо Білорусі... Тобто до цього всі провали, про які ви сказали, чи правильно я розумію питання, це за ці провали відповідав Бурба, правильно я Ви розумію? мені не дали задати запитання, пане президент. Їх будь дуже ласка. багато. Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але Я сподіваюся... верховний головнокомандувач. Да, дуже важливо. Я зможу закінчити? Ви дослухаєте? Просто це різні речі. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач. Я дуже просто радий, що ви вже боявся, вивчили це дуже різні добре. речі. Значить, і я закінчу все ж таки, бо люди мають знати, щоб я зміг сформулювати вам питання. Так ось, Будь ласка. вже після звільнення Бурби були теж провалено кілька спецоперацій ГУРМО. 4 Які? грудня 2020 року на кордоні України та Росії потрапив в засідку і загинув від росіян, на жаль, співробітник ГУРМО Євген Голубів. І його тіло дуже тривалий час не могли забрати з Росії. Тобто ці провали носять системний характер. Жодного розслідування цих провалів нема, жодних висновків нема. І я хотів би вас запитати, після цих випадків, після цих провалів, без всяких розслідувань було звільнено 5 керівників ГУРМО, 7 співробітників ГУРМО затримано. Серед них є люди, які вивезли сюди в Україну Цемаха, завдяки чому ви змогли зробити обмін, до речі. Люди, які знищували Захарченка, Моторолу, Гіві. І в мене таке питання, чи не соромно вам, Верховному Головнокомандувачу, що ви тут в прямому ефірі використовуєте свій статус, щоб зганьбити військовослужбовців, щоб щось сказати людям, які не можуть вам тут відповісти в прямому ефірі, і замість того покриваєте таких людей
які не воювали, свою відповідальність покриваєте, нічого про себе не говорите про відповідальність Пан Юрій, ну, Єрмака. і ваші запитання І про ви Руслана поставили. Давайте не Демченка, будете- відвертого давайте не зрадника будемо без України, оціночних суджень. і Завершуйте, відвертого будь ласка. зрадника України, який працює на росіян, пов'язаний з ними, якого ви незаконно призначили на посаду під час війни. Закінчили? Да. Можна відповідати? Дякую, будь ласка. Щодо Харківських угод, ви знаєте, що я на засіданні Ради національної безпеки і оборони підняв це питання, активізував це питання. Чому ви раніше до цього не піднімали це питання, мені невідомо. Щодо Харкова, можна відповісти? Ви ж монолог Бутусова, ми ж почули? Можна іншу відповідь? Можна мати, скажімо так, можна мати іншу точку зору? Дякую. Щодо Руслана Демченка, коли я став президентом України, у людини, яку ви постійно підтримуєте, товариша Порошенка, у цієї людини Руслан Демченко працював в адміністрації президента. В адміністрації президента він його начебто сховав, тому що він не міг. Одна риторика у нього була, у нього таке біполярне роздвоєння. Одна риторика у нього була проти всіх, що працював при Януковичі, а інша риторика у нього була, він ховав людей, тобто Бурбу в розвідку, далі Демченка залишити в адміністрації президента. І саме з ним він робив ті чи інші розмови, нормандських зустрічей і ті чи інші мінські угоди, щоб ви знали. На посаді зама міністра закордонних справ він не підписував ніякі харківські угоди, але про це є правоохоронні органи, пускай розслідують, він дає показання правоохоронних органів. До речі, люди, мені здається, що пан Єлісєєв також був замміністром закордонних справ, який працює в команді Петра Олексійовича. А також пан Клімкін, наскільки мені відомо, також був замом міністра закордонних справ. Зверніть на це увагу. Всі вони після Харківських угод працювали саме там, у владі Петра Олексійовича Порошенка. Я вважаю, що нічого страшного, тому що вони були замміністрів, вони виконували свою роботу, але не ставили підпис під Харківськими угодами. Мало того, пан Демченко, не хочу його виправдовувати, але він навіть не доповідав це Верховній Раді України, де, мені здається, доповідав тоді міністр закордонних справ пан Грищенко. Мені здається, прізвище я його ніколи не бачив, тим не менш. І голосувала тоді Верховна Рада України, голосували всі депутати і всі ці люди, які зараз піднімають на телеканалах різних, на ваших, так далі, на різних, піднімають це питання, вони всі також голосували за Харківські угоди, приймали участь. Но до того, щоб розглядати це питання на засіданнях Ради національної безпеки і оборони, вони, на жаль, не піднімали питання. І ви також не піднімали. Щодо пана Демченка, чи щодо питання втрати Криму, ну, давайте чесно, ви ж постійно працюєте з товаришем Турчином, це ж правда. Правда. Так от пан Турчинов розглядається, мені здається, я його не звинувачую, одна з тих людей, яка втратила Крим. А пан Порошенко – одна з тих людей, яка втратила Донбас. Ось і все. Це моя думка. Думка і впевнена думка більшості суспільства. Це я вам відповідаю, щодо Крим росіянам віддав Демченко. Чиста маніпуляція. Далі, що стосується, дивіться, просто я не можу вам сказати прізвище людей, які займалися Цемахом і всіма тими вбивцями, тому що просто не маю права. Я знаю, хто цим займався. І ми бережемо ці прізвища. Я знаю, хто реально керував цією операцією. Я знаю кожного, розумієте? Я знаю реального керівника. І де ці люди заховані, залиште мені. І не називайте, будь ласка, прилюдно тих людей, хто звільнено, що вони керували поверненням Цемаха тощо. Добре? Це я вам відповів на це питання. А тепер найголовніше. Пан Бутусов. Ви мені кажете про відповідальність за життя людей, відповідальність за смерті людей. За останній тиждень щоденно 2-3 міжнародні розмови у мене, включаючи керівництво Євросоюзу і інших держав, Сполучених Штатів, Британії,
Франції, Німеччини я проводу через вас. Проводжу. Розказати чому? Поясню. Ви перша людина, яка показала інформацію щодо відповіді нашого українського дрону по незаконним формуванням, збройним формуванням на тимчасово окупованому Донбасі. Ви викладаєте таку інформацію, господин Бутус, так само, як і ви зливали інформацію щодо пана Бурби. І хочу вам нагадати, коли ви пишете щось там про олігархів тощо, хто мене підтримує, які там союзники, хочу вам нагадати. Когда я стал президентом, говорили мы с вами по-русски тогда, этот момент я помню. Я ведь с вами встречался в офисе студии «Квартал 95». И вас ко мне привели товарищ Богдан. Он сказал мне, вот человек, который работал на Игоря Валерьевича Коломойского, когда тот, и на Корбана, когда тот защищал Днепропетровскую область. Я сказал, я не делю людей, кто на кого работал. Я не делю, не надо улыбаться. Я вам сразу тогда сказал, там сидели товарищи Рябошапка, который был адвокатом Коломойского. Это потом он начал выступать и говорить, на каких мы олигархов працюем. А я сказал, вы мне все равно, на кого работали, давайте делать сильную команду. И по какой-то причине тогда мы были с вами в нормальном диалоге, как строить страну. Какие есть вопросы в Министерстве обороны. Но вам не дали ніякої посади, пан Бутусов. І це правда. На це ви і розозлились. Інших причин я не знаю. Є ще одна причина. Ну зря вы смеетесь. Это же правда. Чистая правда. Я вам говорю чистую правду. По поводу дрона я вам сказал правду. Так я вам скажу, на вашей совести гибели людей. После этого сколько было на нас атак и бомб, сброшенных дронами. А тепер, що стосується ще одного дуже важливого моменту, мені здається. Коли ви почали говорити про Раду національної безпеки і оборони, ми ж з вами розуміємо, хто є з вами партнерами. Ми розуміємо? Так випадково вийшло. Так як я цими питаннями, чесно кажучи, я довіряю нашим органам, іноді є помилки. Був список контрабандистів. Ви прекрасно розумієте, про що я зараз говорю. Список контрабандистів, на яких ввели Рада національної безпеки і оборони, ввела санкції. Один із цих контрабандистів, співвласник чи спонсор ваш, не буду казати прізвище, ви його знаєте. Це разом з Порошенко, Турчиновим і Коломойським, так? Це скільки ще Я не сказав, власників... що співвласники з вами Турчинов. Я не сказав, що співвласники з вами пан Коломойський. Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте. Покази можете ви надавати. Я президент України. Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну, давайте продовжуємо. Вагнерівців? Пане Я Юрію, вам давайте не відповів все проводити про це на вагнерівців. особисте, давайте притримуватися. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз. Можна? Дуже дякую вам за запитання. Дякую. Так ось, я вам зараз докладно розповім. Мені не потрібно докладно. Я вам розповім. Да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте, і дуже багато брехні про зрив спецоперації репліку, і ми підемо далі на наступне запитання. Я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал,
Все, І вам Юрію, треба це дякую. Пане вивчити президенте, нарешті. відповідайте, Дуже і соромно. Далі підемо на Вам про ваш наступне сором запитання. сказати нема Пане чого. Юрію, Про давайте вашу без оціночних відповідальність. суджень, будь Дуже ласка, прикро, відповідайте, пане президенте. і ми будемо йти далі на наступні запитання. Давайте далі. Все, йдемо далі. Добре. Олександра, якщо можна. Знаєте, важко говорити після такої емоційної розмови, що спитати. Хотілося б дійсно, знаєте, спитати про такі речі більш стратегічні. Значить, ви говорили сьогодні про атаку інформаційну, які йдуть на президента з боку телеканалів, олігархів і так далі. Не називаючи це війною, а просто атаки на владу. І дійсно все це пов'язують з законом про олігархів, який ми всі знаємо, Чиста пам'ятаємо. правда. Абсолютно, це правда, всі це бачать. Да, так от, і там в законі прописані ті речі, які там, да, є ознакою олігархату і так далі. От мені цікаво від вас дізнатись, з вашої точки зору, може більш докладно, що з вашої точки зору багата людина, бізнесмен, не має робити, для того, щоб не зашкодити державі. Тобто, не займається політикою. Да? От, що таке займатися політикою? Медіа. В якому сенсі це політичне медіа? Це інформаційні програми, які він курує, які висловлюють його там, точку зору, наприклад. Да? Чи це просто там утримання каналів, які, як відомо, не всі приносять прибуток, а точніше вони збиткові, тому він їх отримує. От для того, щоб, може, бізнесмени розуміли, що, ребята, оце червоні лінії для влади, які ви для того, щоб не потрапляти, переходити не можете. От можете сказати, там, зарплату депутатам платити, зрозуміло, так? Дякую. По-перше, я не вважаю, що це червоні лінії для великого бізнесу. Я вважаю, що це для будь-якої людини червоні лінії, тому що вона повинна розуміти, що у нас свободна країна, і не треба на думку людей впливати завдяки тому, що у тебе щось є. Наприклад, у тебе є великий контроль над великою кількістю людей завдяки великої кількості підприємств. Ти не можеш їм казати голосувати за ту чи іншу людину і давати за це заробітну плату чи затримувати її. Мені здається, це правильно. Друга історія, ти як бізнесмен не повинен брати участь в принципі в виборах. Якщо ти, будь ласка, але ти не можеш впливати на людей. У тебе більше грошей. А що таке вибори? Вибори, це ми розуміємо, це медійна історія, перш за все. І працювати треба на ділянках, в містечках, в місцях, ОТГ тощо. У тебе дуже великі гроші. Ти впливаєш, розказуючи людям, що ця людина, вона багато зробила. Тобто ти впливаєш на вибір людей. Не маєш права. Далі, ти не маєш права фінансувати страйки. Страйки, будь ласка, свободно, люди приходять. У нас немає законодавства, яке регулює платні ці страйки, неплатні ці страйки, яке покарання за те, що хтось роздає гроші. Немає цього законодавства. І я не знаю, потрібно чи ні, це нехай вирішують вже законодавці в Верховній Раді України. Але ти не маєш права підбурювати населення, роздавати гроші. Країні важко, люди приходять, так, якісь бабусі, тощо. Ми знаємо деякі партії, які організовують страйки там, де дуже багато літніх людей. Да? Ми розуміємо, про що ми говоримо. Прийдуть люди, їм дали по 1000 гривень, у них пенсія, наприклад, 5-6 тисяч гривень. Да, не вийдуть, вони вийдуть з плакатами. А для тебе що потрібно? Для тебе потрібна картинка. Просто картинка. Поле для того, щоб інформувати людей, яким потім користуються багато людей. Навіть тих, хто з присутніх тут. Третє, ти не маєш права купувати депутатів всередині. Як це можна купувати людей? Це ж рабство. Що це відбувається? Є зрозумілі поняття, як люди обирають ту чи іншу людину. Люди повинні бачити реальність, що це за людина. Люди повинні бачити кроки цієї людини. Ми не можемо жити в задзеркалі. Тобто в медіа показують одну картину, наприклад, в реальності картина інша. Не можеш впливати на думку людей. Ось що я маю на увазі. Це не можна. Це не значить, що не повинно бути новин чи політика, будь ласка. Але якщо це свободно, і чесно, якщо ведучі ті чи інші, чи власники тих чи інших інтернет-сайтів не просто кричать, сидячи за столом, а реально показують людям думки різних людей. Не тільки свою думку через те, що ця людина заангажована тією чи іншою групою. Мені здається, це справедливо.
Ось і все. Якщо немає впливу, супер. У нас є такі багаті люди. Ну це круто. Ну давай робочі місця, ну розвивай. Держава дуже зацікавлена, тому що сьогодні знайти інвестиції в державу міжнародні дуже складно. А внутрішні інвестиції, вони є. Ці гроші, вони є. Треба реінвестувати. Говоріть, будь ласка, про податкові пільги. Окей. Давайте говорити про структуру, давайте говорити про складнощі у нас є з Міжнародним валютним фондом через там, налог на виведений капітал, да, НВК. Але тим не менш можна показати інші речі, які призведуть до того самого, щоб більше інвестували. На руках людей так кажуть, що у нас там біля 10 сьогодні деяких людей є там неінвестованих, там 10-20 мільярдів. Великі гроші. Ми іноді очікуємо підтримки від Міжнародного валютного фонду. І хочу, до речі, подякувати. Ми домовились, слава Богу, підписали, отримали транш. Але тим не менш, ми іноді очікуємо ці гроші, а вони є в державі. Вони є у людей, яких є громадянами України. Чому ні? Але будувати свою окрему таку, знаєте, державку всередині держави Україна, мені здається, це неправильно. І це на все впливає. Це значить, що якщо тебе щось не влаштовує, да? Якщо тебе не влаштовує щось, ти у будь-який момент можеш перекрити кисень державі, тому чи іншому міністерству, сказати, як це потрібно, погрожувати, що завтра буде енергетична криза, там, просто припинити, наприклад, опалення тієї чи іншої домівки або селища. Ти не маєш права шантажувати суспільство, шантажувати народ України. Навпаки, відповідальними за зрив опалювального сезону повинна бути і держава, і ти. Ми ж з тобою разом. Ось що мені здається. Так це вихід. А в чому питання? В чому питання? Хтось сказав, що забере власність. Хтось сказав, що забере, що не можна новини. Хтось сказав, що забере телеканал. Ніхто це не говорить. Люди просять, от, будь ласка, будьте великим бізнесом, заробляйте гроші. А хто що забрав? Якщо всі пишуть, що цифри, які, наприклад, заробив Ахметов, вони збільшились. Ну, а те, що я з Ренатом Леонідовичем не ділю прибыль, як це робив хтось, так що поганого? Все, що я хочу. Давайте стабілізувати ситуацію в державі і всі виклики вирішувати разом. Ось і все. Ось про що цей закон. І я ж зустрічався, як говорять, сильними міра сього. Я ж пояснював, в чому питання цього закону. Я не знаю, як вам, мені обридло, що говорять, що у нас країна олігархів. Тому перша історія була в цьому законі. Історія іміджова. Саме історія іміджова. Про те, що у нас є можливість, у нас не буде олігархів. Або буде. І всі будуть бачити, скільки їх. Ось і все. Тому що Пане ви Олександре, говорите... я дуже прошу, ми маємо вибачте, якось. вибачте, Давайте, колеги, я ж не 5 Вадим, питань Наталя, задаю. у вас є, Денис, у вас є якісь дотичні до питання до цієї антиолігархічної теми? Чи, ну давайте, пане Вадим. Я дуже перепрошую, я мушу стежити за таймінгом. Ми вже його перебрали, я думаю, буде справедливо, якщо ми так, як і попередня група. Пане президенте, вітаю вас. Вітаю. Вадим Колодійчук, обозріватель. У мене два важливих питання. Одне. Ну, послухайте. Будь ласка. Ставили Всі по одному, будь ласка. Ви в мене запитуєте? Не моя конференція. Якщо у вас два, то в мене два власне. У мене два питання Оберіть одне, будь ласка. з приводу життя українців. Перше по коронавірусу, друге по ДТП. Я думаю, що все-таки я маю право їх поставити. Перше коротко. 2 роки тому статистика була 1600 смертей в цей час українців. Зараз статистика більше 3. Це офіційні дані. МОЗ публікує, що у нас в середньому 800 українців гине від коронавірусу. У мене одразу коротких декілька питань до вас, пане президенте. Колись ви казали, що... Коротких декілька? Да. Ну ви ж вступали в полеміку. Я з вами в полеміку не буду вступати, повірте. Я не вступав в полеміку. І я не на вас показував, я показував на колег. Мені сказали, що ми можемо відверто поговорити. І я відверто дуже говорю. Ось і все. От скажіть відверто, колись ви казали, що вам приходять смски щоранку зі сходу України.
про загиблих. Не тільки, і про ковід також. От про ковід вам приходять, і чи вірите в ту статистику, яку публікує МОЗ? Якщо є підозри, що вона недостовірна, чи хтось має відповідати за це, хтось перевірити її? І як би ви оцінили підготовку до наступної хвилі пандемії, тому що цю ми вже ніби закінчили, але ми бачимо, що смертність у нас рекордна. Дуже дякую вам за запитання. Що стосується інформації, що ранку я отримую, сьогодні я задоволений тільки однією статистикою, що у нас 273, 275, 300 тисяч вакцин щодня. Це в рази збільшено, ніж тим, як ми починали, і це гарна новина, скажімо так. Я не задоволений кількістю смертей. Можу пояснити, чому така кількість. Вважаю, що Ляшко, в принципі, це на брифінгах робить дуже детально. На жаль, у нас дійсно люди звертаються не через те, що немає кисню цій смерті. Люди, особливо люди поважного віку, вони звертаються в останню мить, в останній момент. Вони не помирають на вулицях, як це було чи є в деяких державах. Вони, на жаль, іноді звертаються, а іноді звертаються в останню мить за день до смерті, коли вони вже вони вдома пройшли такий період, коли можна їм було краще допомогти, або навіть не звертаються. Також у нас велика кількість людей, яка є в цих статистиках, велика кількість людей, яка хворіє іншими хворобами, і на момент їх смертей йде перевірка, і кажуть, що у них, окрім їх смерті, був ковід. При цьому, чи віримо ми в статистику, треба сказати, я хочу одразу сказати, я закінчу про статистику, ще важливий момент, зараз статистика краще, ми бачимо спад захворюваності. Я вважаю, що це так пов'язано із кількістю вакцин, які зроблені. Вакцин достатньо вистачає, їх мільйони зараз є запасу. Але і також спад цієї складної хвилі Дельта, тощо, яка була в Європі раніше. Чому ми там лідери? Європа була раніше лідерами. До нас це трішки пізніше прийшло. Тому хвиля інша у нас може бути, згідно статистики МОЗу, навесні. Може бути. Що стосується, чи довіряю я цим цифрам, дивіться, є Ляшко, є міністр охорони здоров'я. Я вважаю, що на сьогодні він гарний міністр. І я так вважаю. Я довіряю йому. Я думаю, що можуть бути помилки в статистиці. В статистиці, напевно, можуть бути. Я знаю наших лікарів. Лікарі, вони лікарі, але вони ж все одно, це ж все ми, все наші люди. І серед них багато героїв. Я їм вдячний за щоденну роботу. Але є і момент, коли ви розумієте, що якісь помилки зі статистикою може бути, тому що якщо помирає людина і в неї ковід, і значить, що люди, розумієте, лікували ковідних захворілих, у них має бути якісь ще гроші за це. Розумієте, я просто не хочу ображати, тому що я вважаю, що вони зараз номер один. Наші військові лікарі номер один, але є випадки. Так само, як є головні лікарі, у них там є гроші на кисень, вони це не роблять, чи там не роздають якісь додаткові гроші, а потім ми це знаходимо до речі, тут я хочу подякувати засобам масової інформації, тому що з'являється інформація, щось там виникло на Одещині, туди одразу формується група і формує міністр Ляшко, відправляє туди людей, професійних людей. Не довіряти їм, кому тоді довіряти? Я ту статистику, що я маю. Коли ми бачимо виклики і бачимо якісь інформаційні з доказами інформації, навіть без доказів, ми дуже часто намагаємось відправити одразу. Ми розмовляємо ввечері, іноді вночі розмовляємо з Ляшко. Це не моя... Дозвольте уточнення, пане президенте. Але вакцинація, ті темпи, які декларувалися, зараз не відповідають. Ми відстаємо. Чи будуть відповідальні офіційно названі? Тому що декларувалися одні темпи, зараз ми бачимо інші. Ви ж розумієте, що питання вакцинації є декілька сторін у цього питання.
вакцин вистачає. Вакцин достатньо. Дефіциту вакцин немає. Але вакцинованих мало. Ну, це ж не тільки від держави залежить, від людей. Ви ж самі розумієте, як наші люди відносяться до вакцинації. Зараз було дуже погане становище, 80% були проти. Зараз набагато краще. Зараз люди вакцинуються. Зараз ми додаємо додаткових програм. Але це ж відповідальність людини. Ви ж вакцинована людина. І я вакцинований. Але розумієте, суспільство воно різне. Є багато людей, є багато віруючих людей, є багато, як один співробітник в нашому офісі мені розказував, я йому говорю, так чому ти не вакцинуєшся? Він мені каже, що я не вакцинуюсь. Зараз він вакцинований, слава Богу. Він каже, я не вакцинуюсь, тому що моя дружина не вакцинується, я солідарен з нею в цьому випадку. Я кажу, а чому вона не вакцинується? Вона в це не вірить. І він каже, ми чекаємо дитину. Я йому кажу, можна вакцинуватися, немає протипоказання. Будь ласка, вакцинуйтесь. Говорить, ви не... Он по-русски сказал мне, он говорит, вы просто не понимаете, что у них на работе. Все девчонки, молодой коллектив, фирма молодая, все девчонки, они, в общем, они вот находятся в таком возрасте, когда у них еще нет деток. И кто-то им рассказывает постоянно. Да? Это та самая інформаційна політика, що дуже небезпечно. Дуже небезпечно може бути потім проблеми. Тому інформація. Інформація, ви володарі, до речі, інформації. Про це дуже важливо зараз писати, про це треба говорити і підтримувати людей, що це не впливає на людей і не буде жодних проблем з майбутніми дітками. Треба вакцинуватися. Тому більше всього це мобілізація людей. Ми, як можемо, це комунікуємо. Ми самі публічно вакцинуємося і закликаємо всіх, хто може, всіх, хто має таку суспільну думку і суспільну підтримку, мені здається, повинен чи може робити це публічно. У вас є довіра від тієї чи іншої кількості людей. Вам довіряють, нас довіряють військовим, засобам масової інформації, довіряють. Мені здається, чим більше буде публічно це робитись, тим більше у нас буде в нашій армії провакцинованих, більше буде воїнів. І тоді ці воїни, вони поборють, зможуть виграти війну проти ковіду. Мені так здається. Дякую. Давайте далі, пані Наталю, будь ласка. Да, господин Зеленский, вас много критикуют с тех пор, как вы стали президентом. Я думаю, вы и без меня это заметили. А я попробую немного похвалить вас, поговорить об успехах. Вы один из основателей «Квартала 95». Компания, она производит телесериалы. И вот 2 телесериала «Квартала» прошли с большим успехом в России. Это «100 тысяч минут вместе» и «Папик 2». Вот. Причем одна из серий «Папика» была настолько успешная, что вошла в топ-5 федеральных программ за неделю. То есть россиянам зашла. Показывал телеканал СТС, русский телеканал СТС «Папик». Им настолько понравилось, что они в субботу крутили 11 часов подряд сериал «Квартала». Можно было бы считать это большим успехом, если бы у нас не было войны с Россией. Всегда ведь приятно, когда украинские компании захватывают чужие рынки, зарабатывают там. Но проблема и ложка дегтя в этой успешной истории в том, что когда вы стали президентом, вы ввели санкции СНБО против телеканала СТС. И всем украинским компаниям запрещено с ним торговать. И даже выполнять обязательства перед телеканалом СТС. Это же русский телеканал. Что сделал «Квартал»? Он продал права на свои сериалы шведскому посреднику. И вот этот шведский посредник уже продал в Россию. Таким образом, получается, что «Квартал» зарабатывает деньги на рынке России. Они идут в Швецию, потом, наверное, возвращаются в Украину. Как вы полагаете, это теперь всем украинским компаниям можно обходить санкции СНБО через каких-то там посредников? И как вы считаете, корректно ли будет сравнить, что компания «Квартал 95» президента Зеленского зарабатывает в России, так как зарабатывала, например, компания президента Порошенко, у него же там была липецкая фабрика «Рошен», тоже работала на рынке в России, и вы справедливо критиковали Порошенко прямо на стадионе за это. Насколько корректно это будет сравнение?
Спасибо. Давайте, спасибо большое. Во-первых, я не работаю в компании «Студия Квартал 95». При всей моей любви, ну почему, понятно, я в трастовый никакой фонд, никуда, я не передавал свою компанию, как сделал это Порошенко, поэтому мне кажется, что он просто уходил от тех или иных, в общем, дивидендов, а сам нормально в разгар войны торговал. Мало того, мне кажется, присутствовала там, значит, эта фабрика, она там стояла, она не продавала куда-то конфеты, а конфеты откуда-то переезжали. Второе, некорректно сравнивать вообще медиапространство с конфетами. Кстати, конфеты эти продавались и на временно оккупированных территориях, полно фотографий и так далее. Жаль, кстати, что вы их не выкладываете. Мне кажется, у вас есть доступ к этому. И эти конфеты продавались в этих сепаратистских полках там, и так далее и тому подобное. Ну, продавались и продавались. Теперь, что касается шведов. С шведами студия «Квартал 95» заключила договор, мне кажется, лет за 10 до начала войны. Мне так кажется. А это наш, ребят, тогда еще наш, был эксклюзивный партнер, проданные права им на мир. Они продают товар студии «Квартал 95» в 40 стран. Вот что, собственно говоря, происходило и происходит, насколько мне известно. Мало того, я вам скажу честно, вот то, что вы назвали, там название какого-то сериала, честно, вот первого. Что 100 тысяч минут вместе и «Папик 2». Я просто не знаю даже, что это такое. 100 тысяч минут вместе. Так я вам скажу честно. Я действительно к этому так отношусь. Я вышел из компании. Бренды, которые мне там принадлежат, вот «Вечерний квартал», там, «Рассмеши комика» и так далее. У меня есть права на эти бренды. А что касается, я не участвую ни в оперативной деятельности. Я передал, я все отдал. Меня это не интересует. Меня это, конечно, большая любовь к ребятам из «Вечернего квартала», которые очень прекрасно, кстати, критиковали то, о чем вы говорите. Критиковали. Но это же не критика. Критикуют все-таки средства массовой информации. Это была сатира. Это был юмор. Дальше вы мне говорите про каналы СТС, РНБО. Смотрите, я еще раз говорю, я разделяю абсолютно. Я вышел из бизнеса, я этим не занимаюсь. А вводил я против всего списка. Я даже не знаю, где, что транслируется. А зачем мне это? Я как президент должен защищать свое украинское медиапространство. Кстати, а вот давайте сейчас посмотрим. А хорошо, что сериал «Слуга народа», кстати, шведами был продан русским. Правда, они показали одну серию. Вы знаете, да? То есть, знаете, и выключили прямо из эфира. Им позвонили из Кремля, насколько мне известно, и прямо выключили. Да, чтобы Галустян не стал президентом, понятно. Я не знаю, может, Галустян, а может быть, другие люди. А может быть, те люди, которые сегодня, собственно говоря, которые сегодня находятся за решеткой. Мы не знаем, у кого большое доверие и у кого есть действительно этот шанс. И кто готов на это. И кто на это готов. Поставить свою репутацию. Готов на это и готов отдать свою жизнь. Мы не знаем. Мы не знаем. Поэтому это сложный вопрос. Был ли там человек и есть ли вообще там такой человек? Я думаю, что желающих много. А если там человек, который на это пойдет? Вот это очень важный момент. Да, так вот этот сериал там выключили. А я считаю, что он бы там был классной информационной ракетой. Это тот случай, когда поди пойми, что хорошо, что туда информационно попадает, что нет. И так же, как и у нас, ведь у нас же тоже с вами есть каналы, которые там долгое время или до сих пор на YouTube пространстве и транслируют политику Российской Федерации. Правда, они говорят, что это просто другое мнение, поэтому власть против. Почему? Кстати, за что товарищ Бутусов меня, между прочим, хвалил. Раз в своей жизни хвалил по поводу Медведчука. Даже что-то там написал, что, мол, неважно, что дальше сделает президент, но вот за это, мол, и так далее. Не сдержал слова, продолжил. Давайте не починати. Давайте ми перетягуємо. Як можна так ганебно брехати? Ми не будемо зараз продовжувати дискусію. Будь ласка, пане Денисе, ви отримали? Ви ж маєте відповідати. Цікава людина. Працюєте в одної рамки. Вийдіть за рамки, будьте людиною.
Людина Так ви маєте навчитись відповідати за свої слова. Можна відповісти? Ви відповідати на свої слова зрозумів. маєте. Пане За президенте, не законом, підтримуйте. Пане Юрію, рішеннями будь ласка, держави. будь ласка. А ви Пане все Денисе, з цього- пане всього Денисе, ви жарти отримали відповідь на своє запитання? переробите. Ви знущаєтесь над державою, тим, що ви замість Пане ухвалення Юрію, державних пане рішень, Юрію, дивіться, законів, ви зараз перетворюєте демонструєте на неповагу жарт. до колег, які чекають своєї Це черги. не Будь ласка, ви пане маєте це Юрію. зрозуміти, пане президент. Дякую. Дякую. Можна продовжити? Да, будь ласка, Господин Зеленський, будь ласка. просто, Тільки не треба брехати так багато. Кожного- Зупиніться, кожного- Юрію, ну вистачить. Зупиніться, будь ласка, я перепрошую. правильно ли я понял? Да. Юр, я не можу підтримати це. І вибачте, будь ласка, пане президенте, за цю маленьку дискусію. Я не можу підтримати цей тренд. Мені соромно. І цей квест, коли там ломи, лідери з громадської думки починають говорити «мені соромно» в обличчя президенту. Тому що мені соромно за все це, от все, що відбувається зараз. Я бачила виступи Тоні Блера, прем'єр-міністра Британії. Я бачила виступи Альберта Гора. Вони говорили про екологію і про освіту. А ми говоримо про чорт зна що. Розумієте? І мусимо жити в цій прекрасній і нещасній країні. А я хочу жити в іншій країні. Я не хочу, щоб президент цієї країни продовжував риторику «стадіон так стадіон». Я не хочу цієї боротьби з Порошенком. Вона обридла всім, Юр. Країна валиться. І треба розуміти це відчуття. Його треба мати. Я перепрошую за цей зрив. Спецоперації. Замість того, щоб відповісти мені, сидить людина із посмішкою. Юрій, а ми несе вчора з вами, повну здається, чуш, говорили. про яку він не дав жодних показів. Юрій, ми вчора, правоохоронним здається, органам. вчора говорили з Просто вами про те, що бреше, президента нахабно. і Єрмака як будуть можна до цього допитувати в ставитись? Державному бюро Ну, як можна розслідування. про Мені це... здається, І ви Можна починаєте просто знову таке- піднімати цей Наталя, хайп. вибачте, будь ласка, Це можна ж повна відповісти? Я перепрошую. безвідповідальність. Можна відповісти. І продовжує. Ви зараз говорите з президентом України. Припиніть, будь ласка, цю риторику. Ви розмовляєте з президентом України, народно обраним, законно обраним президентом України. Ви зараз не на площі, за гроші з плакатом. Ви зараз сидите за цей стіл. Вас запросили, як лідера думки, про що сказала нам Наталя. Ви запитали, я вам відповів. Ви продовжуєте всіх перебивати і звертаєтесь до мене. Ви кажете про те, що я повинен показання якісь давати. Я відповів повністю за те, що було з вагнерівцем. Я повністю ви збрехали. Ви знов. Ви ж не відповідаєте по суті Пані питання. Наталю, будь ласка, Тому- пані тому Наталю, і ваше проблема. запитання до президента давайте зупинимо. Ви Будь ласка, викинули- поважайте всіх. Ні, Я поважайте вибачаюсь. вам. Ця людина Я надав висунула вам- мені важкі звинувачення. Я надав вам час Вона для не репліки. хоче Ви відповідати, відповіли. підтверджувати Я свої надав вам час для звинувачення. репліки. І Я ви- вас не перебував. а він не Ви відповів на відповіли моє президентові. Ви відповіли Чому президентові. президент не Все. відповів на Я моє думаю, ми питання? на цьому можемо завершити. Пані Наталю, будь ласка, завершуйте цю групу, ваше запитання до президента, і на цьому Тобто завершимо. відповідь на питання не важлива, можна Неважливо. брехати далі. Зараз важливо Ага, зберігати все ясно. хронометраж цієї нашої зустрічі. У нас хронометраж ще важливіше, 3 ніж групи правда. попереду. Пані Наталю, будь ласка, ваше запитання Юрій, можна? президенту. Можна? Дякую. Дивіться, я дуже під великим враженням, і в мене були інші запитання, але я, очевидно, поставлю те, яке виникло в зв'язку з цією дискусією. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, пам'ятаєте ефір «Право на владу», коли ви прийшли, це ще був передвиборний марафон, і я тоді ще сказала, здається, це англійський письменник сказав, що люди, які аплодують тому, кого коронують, так само будуть аплодувати тому, кого будуть вести на ешафот і обезголовлювати. В зв'язку з цим в мене питання. Ви для себе, ви не президент Зеленський, а ви Володимир Зеленський, як людина. Ви вже зрозуміли, в чому причина зміни риторики лідерів громадської думки, журналістів, ведучих провідних засобів масової інформації, яких ви так гостинно пригощали шашликами? Щодо вас. Дякую за запитання. До речі, хочу вам сказати, Наталя, все, що я намагаюся робити, я і як президент, я Володимир Зеленський, і як людина, як Володимир Зеленський. Я знаю, якщо я втрачу відчуття, що я людина, втрачу зв'язок з суспільством, мені здається, я втрачу все і буду таким самим, як всі інші були президенти. А я точно не йшов заради цього. Щодо тих людей, яких я пригощав, я навіть не пригощав чи не хотів підсластити нашу зустріч. Я просто хотів дійсно, щоб наше суспільство і засоби масової інформації, вони отримали реальне розуміння
кого ви обрали. Ви обрали людину. Я хотів бути товаришем, я хотів бути реально мати підтримку з вашого боку саме зараз, коли війна, коли багато складнощів. Я не хочу жалітися. Я вважав, що я можу це зробити. А чому? Багато причин. Зараз я щось скажу, опять знов буде хтось щось кричати. Я не хочу нікого звинувачувати. Багато причин. Якісь люди втратили владу, зараз хочуть її отримати, хочуть якийсь реванш. І через всі можливості вони заходять і тиснуть на мене, на владу. Людям не подобається слово «влада». Окей, давайте я буду говорити на мене особисто. З тиском нічого не вийде. Який я був, такий і є. Я емоційна людина, я жива людина, я чиста, правдива людина. І я не брешу. Іноді не все я можу сказати, правда. Ну я правда не можу собі дозволити деякі речі говорити. Ось і все. Але я точно це говорю безкоштовно. Не заради грошей. Це важливо. Це важливо. Будь ласка, не ведіться на це. Будь ласка, Можна сказати? Юрію, ви мали можливість поставити своє запитання, поважайте всіх оточуючих, поважайте етику і мораль. Ви зараз не з президентом сперечаєтеся, ви зараз сперечаєтеся зі здоровим глуздом і з етикою. Будь ласка. Перепрошую. Дякую. Да. І саме тому через повернення влади і через деякі такі речі є такий тиск. Друга історія, правда, олігархічна. Знаєте, в чому питання цього закону? Питання, до речі, дуже банальне. Питання в декларуванні. Питання в тому, люди не хочуть показати, що реально у них є. Неважливо, до речі, де у них є, тут чи за кордоном, це не важливо. Важливо показати, що в тебе є, і в цьому немає секрету. І то, це якщо ти вирішив, що ти олігарх. Якщо ти вирішив, ти будеш декларувати. Друга історія, декларуй, будь ласка, свої зустрічі. А в чому секрет цих зустрічей? Буде зрозуміло людям, що ти на когось впливаєш. А що поганого? Погано, ну покажи, що ти впливаєш. Або не впливаєш зміст цієї зустрічі. Це відкрита політика. Я ж зараз зустрічаюсь, і ми всі один одному відверто говоримо, відверто, що хочемо. Може, не все сказали, не все, що хотів. Але тим не менше люди бачать, як ми говоримо дуже відверто. Зміна напрямку також зрозуміла риторики. Якісь люди нічого не отримали. Розумієте? Ну нічого не отримали люди. Вони щось чекали, не отримали. А знаєте як? А жити хочеться краще, ніж ті гроші, які тобі реально, в реальному секторі готові заплатити. Тому що я ж медійний ринок, ну прекрасно знаю. Я ж знаю всі гроші. Я ж знаю, що таке ринок. Я знаю, скільки може отримати ведуча, я не про гендерне порівняння, ведучі можуть отримати засоби масової інформації, тому що є ринок, і там є ікс грошей. І той, хто найрейтинговіший, отак і діляться ці гроші. І звідки в цьому ринку грошей в 10 разів більше, зрозуміло, з тих людей, хто має ці гроші. Ось і все. Декларування буде бачити, як це відбувається, які йдуть потоки. Бо без цього не можна, бо це буде порушення законодавства. Це глибока рана тощо щодо офшорів, якщо ми говоримо і так далі. Офшорний закон, проголосований партією «Слуга народу», поданий мною, який починає діяти з 1 січня, це відповідь. Відповідь на, в принципі, всі історії пов'язані з офшорами. Тому і наступні вибори. Люди хочуть повернутися. Ну окей, люди хочуть повернутися до влади. Заради стабільності ви сядете за стіл переговорів зі старими елітами? Заради стабільності Заради України. того, щоб не розхитувати державу. Заради стабільності України я готов до розмови будь-ким, але не через те, що це буде шантаж. Заради шантажу я ніколи не сяду. Я і не сідаю з ними. Дякую, колеги. Дякую вам. Дякуємо вам. Сподіваюся, що все, що президент розказав про мене, він підтвердить.
Третій блок, да, пане президенте, у нас міжнародний блок, маємо можливість трошки подихати і конструктивно поговорити з Як колегами. буде, подивимось. Да. А спокійніше це. Будь ласка, починайте. Добрий день. Ви сьогодні вже Добре, кілька я тоді давайте потім. Вибачте. нічого. Кілька разів щодо Російської Федерації казали, що дії Російської Федерації зараз це залякування. Але в той же самий час ви сказали, що ескалація можлива в будь-який момент. Тобто це все ж залякування, чи вони хочуть розв'язати війну, і чому це зараз відбувається, яка мета цього? І якщо все ж таки війна, наскільки вони можуть далеко зайти? Дякую за запитання, Ольгу. Я правда кажу, що вважаю, що 8 років це може бути будь-який момент, тому що це було. І коли хтось каже через те, що ми бачимо різкі кроки у сторону НАТО, я кажу, це вибір України і НАТО, да, об'єднане їх рішення, але це точно не є причина, вона причина ескалації риторики Російської Федерації. Чому? Тому що в 2014 році ми не бачили таких потужних кроків прямо вперед, да, і на початку війни, а війна відбулась, і початок війни. Тому я кажу, що це залякування на сьогодні з приводу тієї інформації, що ми бачимо. Тобто накопичування військ, підійшли, відійшли, ротацію, якісь стрибки, якісь кількість людей. Наприклад, снайпери пішли по всій лінії розмежування, вони ходять іноді напружувати ситуацію, показувати нам, вони стріляють, снайпер іде, він стріляє, іде далі. Наші відповідають сюди. Снайпер вже пішов, а звідси сепаратисти знов відповідають. Тобто це декілька таких постійних речей, коли ми бачимо, що буде напружена ситуація, ми бачимо вже, знаєте, як перед діагнозом бачимо вже симптоми. Тому, коли я кажу, що це залякування, тобто ймовірність атаки і ескалації може бути в залякуванні. Тобто це, як пам'ятаєте, навесні навчання. Висока ймовірність, страшна ймовірність, тому що завдяки навчанням об'єднаним з'явилось набагато більше людей, там плюс 100 тисяч. І це ймовірна ескалація, так вона і називається. Чому? Тому що вони там, іде напружена ситуація і йдуть провокації. Якщо ми на провокацію дуже сильно, без стримання відповімо, ми завжди відповідаємо, але якщо ви раптом на якусь провокацію сильно відповісти, а в цей час у них там навчання і накопичування плюс 100 тисяч, ймовірність ескалації вища. Чому Зараз ситуація гірша, ніж була навесні? Ні, я вважаю, що ситуація точно не гірша, ніж вона була навесні. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичення. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. І риторика. Хочу звернути увагу, чому ми вважаємо, що дуже небезпечна, тому що дуже небезпечна риторика пішла з Російської Федерації. Ви бачите, декілька важливих акцентів, на які б я звернув увагу. НАТО. Вони дуже багато повторюють питання НАТО, розміщення військ. В Україні вже розміщення військ, деяких союзників, присутність НАТО. Вони це збільшують. Чому? Тому що ця історія з НАТО, вона завжди працювала на їх внутрішнього споживача, через що вони кажуть, що ми захищаємо. Коли Росія каже, ми захищаємо свої кордони, я вважаю, і щоденно вони це роблять, я вважаю, що це дуже небезпечно. Тому тут я повністю погоджуюсь з нашими, наприклад, партнерами, Сполученими Штатами, коли ми обмінюємося інформацією. Я повністю погоджуюсь, це дуже небезпечна історія.
І другий сигнал той, що я бачу, що щось з Мінськом не виходить, Україна зриває Мінськ, Україна зриває Мінськ, постійна ця риторика в нормандському форматі, нема що зараз ще не домовились, нема що обговорювати. Тобто Мінськ у будь-якому випадку це щось, що зупинило колись потужну ескалацію. Тому я вважаю, що це сигнал. Тут не питання, як ми відносимось до Мінську, тут питання, що це також ще один важливий сигнал. Сигнал чого? Яка мета цієї Сигнал, що риторики? може бути ескалація. Тобто може бути війна? Дивіться, може бути ескалація. Але моя особиста думка, що і третій сигнал, ось про який я хочу сказати, те, що я особисто бачу, я говорю про це з нашими декількома лідерами, які нас підтримують, вони зі мною повністю погоджуються. Такий момент складний. Тобто Північний потік, напружена ситуація в Білорусі, тиск на кордони з Литвою, з Польщею, поодинокі випадки щодо наших кордонів, декілька мігрантів там наші спрацювали, все нормально. Тобто, скажімо так, загальна ситуація, що не тільки з Україною проблеми. Розумієте, да? Що у тебе Європа є і інші проблеми. Подивись, у тебе енергетична історія, дуже серйозна. У тебе проблеми на кордоні. Тобто накопичування різних цих проблем. З цих проблем треба виходити, вирішувати. А як великі лідери це вирішують? Тобто обмін спокою десь на рішення інших проблем. Тобто розігрують таку карту, вигідну для себе. Тому я вважаю, що все це не дуже гарні сигнали, але тим не менш, якщо можна скажу, важливий момент російською, тому що я хочу, щоб русские люди русские понимали, что четвертый момент, риторика, которая сейчас есть информационная, что им говорят о том, что украинцы ничего не хотят, украинцы не видят никакого, примирения, украинцы начинают эскалацию. Вот важный момент. Это сигнал, к которому где-то пару недель. Украинцы начинают эскалацию. То есть мне эта история не очень нравится, потому что они ищут для себя, сказать, понимаете, да, фундамент, чтобы потом сказать, почему. Потому что история защиты того или иного населения, мы эту историю прошли. Поэтому я по-русски хочу людям сказать, что Украина не нападала никогда на Россию. Это очень важно слышать. И у нас в голове такого нет у людей. И хочу сказать, когда они говорят эскалация возле границ с Россией, плохая история, плохая риторика, потому что это не граница, контактная линия между Украиной и оккупированной Украиной. Обратите внимание на эту риторику. Очень опасно. И русские пускай обратят внимание. Это не Россия, контактная линия. Это Україна, временно оккупирована. І там не визнані збройне формування, і не визнані республіки, і не визнані також Російської Федерації. Поэтому вот примерно такі у мене ощущення. Я знаю, що колеги самі визначили чергові запитання. Давайте. Да, будь ласка. І якщо можна... Але все-таки маючи 100 тисяч майже навколо наших кордонів, північ, схід, південь, ми маємо бути готові. І в зв'язку з цим питання, як ми зміцнюємо нашу армію, чи плануємо ми ще якісь додаткові закупки озброєння в Сполучених Штатів, частину ми вже одержали, можливо, в інших країнах, як нам готові на випадок все-таки якихось загострень військового нападу, допомогти наші союзники, Сполучені Штати, країни НАТО, можливо, ви маєте від них чіткі конкретні сигнали. Чи правда це, що канадські винищувачі можуть бути передислоковані в якості такої підтримки з Румунії на Україну? І як один із факторів називається той факт, що продовження транзиту російського газу по наших газопроводах – це буде один із стримуючих від ескалації, від нападу факторів. Чи ведуться розмови, консультації з Москвою стосовно продовження транзиту, чи, можливо, навіть прямих закупок газу, які
не заборонені нашими контрактами. Дякую. Дякую за запитання. По-перше, я хочу вам сказати, дякуючи нашим партнерам, і сказати вам дуже відверто, ми, в принципі, не тільки публічно, але й не публічно отримали інформацію дуже пряму від Сполучених Штатів, від Британії, від Туреччини, від країн Європейського Союзу, наших друзів, від Канади, що вони у будь-якому випадку на нашому боці і будуть нас підтримувати. Якщо щось почнеться, як це буде на практиці, я не знаю. Чітких таких речей, скажімо так, я не отримую. Всі сигнали ми отримуємо, в принципі, тут немає секретів. Щодо винищувачів, дивіться, ми проводимо різні консультації щодо винищувачів, які можуть бути на нашій території. Про це на сьогодні мови немає. Це друге. Третє, дивіться, про багато речей. Про підтримку щодо техніки. Це навіть не дивіться, це діючі. Я хочу вам сказати, це не на випадок ескалації. Це зараз відкрито кажуть країни, на випадок ескалації буде допомога, буде технічна тощо. В принципі, зараз ми постійно закуповуємо техніку чи отримуємо техніки. Зараз у нас там ще наші айленди, ще 2 приходять зі Сполучених Штатів. Тому ця робота ведеться постійно. І я вважаю, що дуже важливим є сигнал щодо розмови радника президента Сполучених Штатів. Повинна бути розмова з радника щодо безпеки. Пана Салівана, я знаю, повинна бути розмова з головою нашої адміністрації, з Андрієм Єрмаковим. А також скажу вам відверто, прекрасна була зустріч нашого нового міністра оборони, на рівні міністра оборони і Сполучених Штатів, і не тільки на рівні керівництва інших служб. Там є багато різної інформації і багато різної допомоги, яку у разі складнощів ми будемо отримувати. Чому я кажу це в майбутньому? Тому що мені здається, що ми повинні з вами звикнути, що поки ми не отримали, у нас цього ще немає. Але всі ці сигнали дуже позитивні. Є інші сигнали. Європейський Союз, наприклад, вчора я розмовляв з Шарлем Мішелем і з Ангелою Меркель, і Шарль Мішель, я йому вдячний, він постійно проводить консультації із Російською Федерацією. І також для нього це питання також дуже пріоритетне, тому що там є питання, ви знаєте, і складнощів між Азербайджаном, Арменією, і Грузією, багато різних викликів. І Шарль Мішель мені каже відкрито, що ми за те, щоб ви виходили на спілкування з Росією, виходили на діалог. І кажіть, будь ласка, відверто, я тому і сказав, що я хочу відверто сказати, ми так готові. Я об этом постоянно говорю. И от россиян мы слышим, чего-то не хватает для встреч. А я считаю, что если они не думают об эскалации, то мне кажется, когда я говорю, что мы точно никуда не наступаем, мы-то точно это знаем, мы защищаем свою страну, то россияне и президент Российской Федерации тоже должен, мне кажется, публично это сказать, что мы не планируем. Мне кажется, это так. И, по крайней мере, публично. Или даже мы готовы там к разговору, мы не раз говорили, не хотите встречи, давайте говорить по телефону. Давайте это скажем публично, что Россия не готовит полномасштабного вторжения в Украину. Мне кажется, этот сигнал сейчас бы был важен. І поэтому і Шарль Мішель мені сказав, що нам треба формувати якийсь кейс, як розмовляти далі. Я тут розраховую на декілька форматів, скажу вам відверто. Є нормандський формат, про це говорить французька сторона, вона хоче далі тиснути, щоб на Росію, щоб у нас відбулося засідання четвірки вже з новим канцлером, ми вже це розуміємо. І паралельно ми очікуємо від переговорів
Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ми розуміємо, що без України рішення про Україну не приймається, але найголовнішим питанням, чи одним з головних питань, все одно буде Україна. Ми там бачимо інший формат, також паралельний формат перемовин. І окремо те, що сказав Шарль Мішель, і про що ми говорили, що треба терміново розмовляти між головами адміністрації, між Козаком, Єрмаком чи в будь-якому іншому форматі. Це те, що він мені сказав, терміново, щоб люди, щоб Європа, щоб всі бачили, що якщо люди спілкуються, значить ескалації повномасштабної не буде. Я з ним повністю погоджуюсь, найближчим часом такі розмови чи зустрічі, чи дзвінки повинні бути. А по газу, Давайте я далі, вибачаю. давайте. По газу у нас контракт до 2024 року. Ми за продовження транзиту нашого газу. Ви чули, що ми навіть сказали, що давайте, окрім нашого контракту, ми готові збільшити транзит. Дозволяють наші потужності. Я вважаю, що це у нас був вдалий крок. Ми сказали, давайте там знизувати собівартість транзиту, буде менше, ніж у будь-яких інших потоків. Да? Ми готові, але Росія на це не пішла. Я чув риторику з російської сторони, що вони готові на продовження контракту про транзит. Окрім цих заяв я нічого не бачив. Предметних зустрічей між нашими людьми, НАКом, наприклад, і Газпромом, їх не було. І про закупівлю не йдеться. Не йдеться. BBC, будь ласка. Добрий день, Володимир Олександрович. У мене питання, мабуть, буде в продовження минулого. У березні 2020 року, невдовзі після вашої першої, як на сьогодні останньої очної зустрічі з Володимиром Путіним, ви дали інтерв'ю британській газеті «Guardian». І я, з вашого дозволу, зацитую один з пасажів з нього. «Я не віддам 5 років, які дав мені народ України на те, щоб займатися Мінськом. Просто не віддам. Я розумію статистику, я дивлюся, скільки людей загинуло, а ще 5 років я не хочу цього. Тому ми поставили перед собою завдання, і я вважаю, що на всі домовленості держава може витратити рік, а потім повинна бути реалізація. Довше не можна. Як ні, потрібно змінювати формат, стратегію, повертатися до розмови, коли настане час». Пройшло з моменту вашої зустрічі з Путіним 2 роки майже. А виглядає, що наша стратегія абсолютно помінялась. Ми так наче сидимо і ждемо від моря погоди. Мінський формат, він нам може подобатись чи не подобатись, він не працює. Ви можете говорити, що всьому винен Путін, який не хоче з вами зустрічатися, чи росіяни, які не йдуть на переговори. Ну, але в Україні взагалі є план, що робити з Донбасом, якщо це не мінський, не нормандський формат, це стіна, чи це, як недавно сказав пан Сівоха, може він взагалі дозволити голосувати на українських виборах. Взагалі, є якийсь план, крім того, що сидіти і чекати, що буде далі? Окей, по-перше, я хочу вам сказати, що все не так просто. Тоді не було. Я зараз не виправдовуюся, я просто хочу вам нагадати, це було у грудні, 1,5 роки тому, щось таке. Да? Важливо зрозуміти, не було ковідів, не було енергетичної кризи. І ще раз хочу зазначити, що ви абсолютно праві, я не виправдовуюсь, але так і є. Загальмувалось все. Тобто у нас була нормандська зустріч в березні місяці. Після нашої зустрічі тоді в грудні, зустріч друга повинна була в березень, щось таке, квітень. Вона просто через ковід чи не через ковід. Давайте так скажемо, тому що ми ж все-таки хочемо якимось чином знайти дипломатичний вихід з цієї ситуації. Я не знаю, що там кричать, воєнне положення, чи що. Я не хочу цього. Я вважаю, що ми через це постраждаємо. Економіка постраждає, ВВП постраждає, все постраждає. Ми не зможемо. Ми зараз не готові. І інша справа, що будь-які... Секунду. Не готові до чого? Зараз. Так. Ми сьогодні не готові ризикувати нічим. Я вважаю. Ще це неправильний крок. І інформаційно вважаю. Цей тиск, ще раз хочу повторити, це важливо. Це все б'є по нашій економіці. Навіть те, що розповсюджують інформацію, завтра війна. Всі повинні зрозуміти. Так Буданов... Зараз, секунду. І Буданов розповсюджує. Одну секунду. Дивіться. Ймовірність ескалації, вона є. Вважаю, що іноді дуже гучно люди з інших держав, і з нашої держави, і наше керівництво цю інформацію підтримує. Я вважаю, це дуже гучно. І треба бути дуже обережними, тому що це впливає на внутрішню ситуацію, внутрішню економічну ситуацію України. Перше.
нормандський формат, Мінськ був єдиним, що воно є. Я вам казав, що ми підемо паралельним шляхом. Я вважаю, що ми заздалегідь його почали. Він зараз, я вважаю, іде. Чи буде результату дипломатичного шляху між залученням Сполучених Штатів, я вважаю, ми побачимо. Можна так відповісти на це питання? Коли побачимо? Якщо, дивіться, побачимо. Я не впливаю на деякі речі, на деякі зустрічі. Далі, щодо Мінську, так і є, ви абсолютно праві. І що воно працює, не працює, але, ще раз хочу сказати, це єдине, що працювало, і навіть режим припинення вогню, навіть через те, що була потім ескалація, навіть те, що було, і всі кричали, і говорили, що режим припинено, але спочатку режиму припинення вогню, подивіться, не тисячі. Мені жалко всіх цих людей. 66. Да? Ну, не тисячі. Да, я знаю, що це поганий результат. Але, із двох зон, як то кажуть. Да, ми ж з вами розуміємо. Тому, щоб там не було, а потім втрутилась ситуація з Мінськом. Я просто хочу вам сказати, що так вийшло з Мінськом. Ніхто не літає в Мінськ, всі говорять по телефону, в відеоформаті, ковід, Мінськ, режим припинення, щось там зірвано, енергетична криза у світі. Багато причин, чому Нормандія не так актуальна, як тоді вона була. Тому що всі були заряджені тоді на результат. Я так вважав. І треба було дуже швидко діяти. І є причини. Секунду, я хочу просто не забути речі, про які ви мені сказали, і хочу вам сказати. І тому березень, квітень, ми розуміли, що це унеможливлює потім ситуацію тримати дуже актуальною. Розумієте? І тому паралельно, що стосується і стіна, це ж умовні речі. Ми ж з вами розуміємо. Це ж умовні речі, це просто говорити людям стіна. Зараз ми будуємо кордон. Зараз ми починаємо фінансувати, в принципі, кордон України. У нас багато проблем на кордоні з Білорусом. Це ж не кордон з людьми, це кордон між державами. Він повинен бути. Його просто немає, не існує фізично. Фізично. І у нас, і в Литві, в Польщі там трішки краще, але і у них 400, мені здається, 8, а у нас щось таке, а у нас там біля 1100 з Білорусі. Тобто десь це стіна, але зараз говорю не між людьми, розумієте, да? Десь ми закриваємо ці дірки, скажу вам відверто, так і є. А десь ми бачимо, знаєте як, втрачання, те, що я вам сказав, це гібридна така історія з Російською Федерацією, дуже потужна, щоб втратили Україну як актуальність. Немов, да почекайте з Нормандією, почекайте з всією Україною, ось вам енергетика. Почекайте, Європа, ось вам, будь ласка, іммігрантська криза по Білорусі. Розумієте, да? І такий ком, і навіть коли ми говоримо, всі завжди кажуть, номер один питання, але, а є ще 2, 3, 4, 5, 6, 7. У всіх цих моїх відповідях одне ми розуміємо точно. Будь-яка не буде у нас підтримка, я маю на увазі, буде підтримка чи не буде. Те, що ми повинні розраховувати на себе, і те, що ми у будь-якому випадку, йде ескалація, немає ескалації, є Мінськ, не буде Мінськ. У нас повинна бути дуже сильна армія. Ми повинні бути готові до захисту. І це, в цьому я впевнений. І вважаю, що ті політичні сили, які сьогодні говорять, нам треба йти сьогодні, йти війною, мені здається, не уявляють і не думають ні про кого, і точно не думають про нашу армію. Кудись йти ми зараз не будемо. Я вважаю, що люди, перш за все, ми не можемо втратити всю нашу армію, і вона потужна, вона забере з собою більше, ніж... Але це сьогодні неможливо. Я вважаю, що сьогодні це неправильно. Спочатку потужна армія,
потім технічно потужно, з людьми. Ось ви казали, у нас є питання щодо контрактників. Вони кажуть, ну не може людина, якийсь там кур'єр, заробляти стільки ж, скільки військовий. Да, коли він знаходиться на передовій, він отримує в 3 рази більше. Але ж потім ротація, він повертається, і що він отримує за гроші? Це виклик, який ми вирішимо у наступному році. Вирішувати буде крок за кроком, армія велика, великі гроші, але ми повинні це робити. Це не втратити людей, не втратити мотивацію. Ну, це дуже важливо. Поки що це такі плани. Дякую. Далі, будь ласка, Максима, ви? Що є? Дякую. Ви чи хто? Можу я. Доброго дня, пане президенте. Максим Савчук, Радіо Свобода. Доброго дня, Максим. Хотілося б поговорити, мабуть, на вашому такому екваторі президентства про те, як ви оцінюєте себе як президент і наскільки ви задоволені своїм президентством. Ми пам'ятаємо, що були обіцяні нові обличчя, натомість ми бачимо, що посади отримують чиновники часів Кучми, часів Януковича. Ми пам'ятаємо про обіцянки відкритості, але ви продовжуєте жити на державній дачі. Рідко спілкуєтеся із журналістами, на жаль. На свій запит другий місяць я не отримав відповідь, наприклад, це про те, як Офіс взаємодіє із журналістами. Обіцялися посадки весною, натомість ми бачимо ознаки такого вибіркового правосуддя щодо Татарова і Трухіна. І питання на загал таке. Як ви думаєте, чи не були введені в оману громадяни, які у 2019 році обрали вас президентом? І чи ви задоволені тим, в якому напрямку ви ведете політику? І як загалом на даному етапі розвивається Україна? Дуже дякую за запитання. Щодо задоволений я чи задоволений, спочатку ви сказали про задоволеність результату моєї політики, що ми знаходимося на екваторі мого президентства. Я задоволений результатами тими, що зроблені. Не все, що ми обіцяли, але давали на це, мені здається, все ж таки 5 років, а не 2,5. Не все зроблено. Задоволений земельною реформою, задоволений інфраструктурною реформою, задоволений. Дуже задоволений цифровізацією нашої держави. Це найголовніший крок, про що ми говорили, боротьби з корупцією. Я досі так вважаю, що найкращий результат буде, знаєте, початок судової реформи, а ми розуміємо, який це дуже складний і довгий процес, і правоохоронні органи, і судова влада. Це буде дуже довгий процес. Але я з самого початку говорив, цифровізація, якої в нашій державі немає, це швидкі результати, швидкі перемоги і швидкі кроки, щоб тим не менш тією чи іншою мірою позбавити наше суспільство від спілкування з чиновником, від спілкування, а говорити з комп'ютером, тобто зменшувати корупційні наслідки. Деолігархізація, також я вважаю, що це крок щодо зменшення корупції, впливу на політику, на урядовців, в принципі, на вплив на суспільство. Тому що в кінці кінців ти впливаєш завдяки деяким речам на суспільство. І тому боротися з олігархами ми обіцяли і ми боремося. Да? Що стосується нашого суверенітету, нашої оборони, я вважаю, що ми зміцнюємо нашу армію. Багато чого не зроблено і не так швидко. І я багатьма речами зовсім не задоволений. Ми домовились, класні 2 програми, ракетна програма, програма флоту. Дуже повільнена вся ця історія. Дякую Андрію Васильовичу, що служив державі. Таран, він пішов, зараз Резніков, я йому сказав дуже швидко. Зустрічався з Джонсоном, пройшло цілий рік. Чому гроші ми не витрачаємо на флот? Почалось декілька військових кораблів ми отримали, почали будувати в Туреччині корвет. Такі речі. Я хочу, щоб ви розуміли, знаєте, те, що ми можемо, ми робимо. Може, ви і праві, можна зробити більше. Чи є
у суспільства запит на зміни, він є. Що стосується нових облич, в більшості своїх обличчя нові. Є люди, так ви праві, є люди з часів Януковича, але ж це не його соратники. Тим не менш, ви праві, бувають і такі випадки. Абсолютно праві. Але я вважаю, що ми з вами також жили. Я це говорив. Ми жили з вами за часів Януковича. Я був продюсером кампанії, яка не ложилась під Януковича. Правильно. А ви були, напевно, журналістом, який так само виконував свою справу чесно, впевнений в цьому. Тому ми всі жили за цих часів, і ми всі живі люди, і всі помиляємось. І, на жаль, я б хотів би жити з командою, яка не помиляється, яка йде тільки вперед. І не хочеться в деяких напрямах, мені не хочеться робити крок вперед, а потім щось тебе еліти, щось, чи помилки штовхають назад, і ти робиш 2 кроки назад, не дай Боже. Тобто цих речей, мені здається, я уникаю, але не завжди вдається крок вперед і не зробити знов крок чи півкроку назад. Ну не вдається за все. Ви праві. Чи я задоволений? Я задоволений окремими такими речами, про які я сказав. Я не знаю, чи їм пишатися. Ну, мені здається, це я вже коли буду старою людиною, я буду розуміти, вдалося це чи не вдалося. Зря це було або правильно, що ми так робили. Чи правильний результат, і чи я був нормальним президентом. Я навіть не кажу, що я повинен бути найкращим у світі. Людей не буває ідеальних. Чи був я гідним президентом своєї держави, свого народу, який мене обрав, або ні. Я це зрозумію. Я зрозумію це і мені здається, по відношенню людей до мене особисто. І це точно я зрозумію в найближчому часі. Сьогодні я це розумію, я виходжу на вулицю, і це правда, я завжди спілкуюся з людьми. Я хочу почути, в чому проблема, але чуючи ту чи іншу проблему, ті чи інші ризики, я бачу відношення. Ви ж розумієте, коли ми спілкуємося один з одним, ми розуміємо, ви вірите мені або не вірите. Чи ви нормально для мене ставитесь, або не дуже. Чи ви з ненавистю, чи ви прийшли просто там покричати. Або ви предметно бачите і ще й вказуєте мені, що робити. І це також, якщо це в коректній формі, я вважаю, що це правильно. Щодо того... Кадри, відкритість і правосуддя. Три основні тези. Про кадрові речі. Ні, я ще, мені здається, не закінчив про кадри, якщо можна. Я вважаю, у нас є декілька кадрових перемог. Я вважав, що їх будуть десятки. У мене немає десятків перемог кадрових. Тому що навіть нові люди, які приходили, на жаль, деякі люди не змогли витримати тиск і психологічний тиск. Є декілька людей, не хочу, я хочу, щоб у них склалося життя, вони психологічно виявилися слабкими. І після кожного Фейсбуку, кожної медійної атаки, телебачення, тощо, вони просто приходили до мене і казали, ми просимо вам, ми більше так не можемо, ми більше так не хочемо. Да? Земельна реформа, коли приходили депутати, казали, ми приїжджаємо додому, а там селяни їх так налаштували, такі, розумієте, вони приходять і кажуть, ми вам сожжем, там, на Востокі, ми вам сожжем дом, якщо ви приймете цю реформу. Багато людей не витримується. Я радий, що я витримую, і декілька людей у мене дуже потужні. З іншого боку, хочу вам сказати, що декілька людей, які не приходили зі мною, і їх стає все більше, які з'явилися потім. Я вражений, сильні люди. Я задоволений сьогодні міністром. Зараз когось не назову, образиться, але тим не менш, відверто так відверто. Я задоволений міністром інфраструктури. Я задоволений сьогодні, нарешті, Юлією Свириденко, першим віце-прем'єром. Я вважаю, що у нас нарешті з'явився міністр економіки. Я так вважаю на сьогодні. Я вважаю, що вона професійна і порядна. Подивимось. Я вважаю сьогодні, що у нас
чесний і професійний міністр охорони здоров'я. Не хочу ні про кого про минуле говорити. І я вважаю, що у нас дуже потужний голова офісу, у якого такий важкий хрест. І стільки всього, стільки зрад, скільки про нього сказали. І це неймовірно несправедливо. І я просто, я навіть не уявляю, що, тому що я знаю, що з моїми батьками щоденно відбувається. І я просто навіть не уявляю, що в його батьках. Через день народження, чи що ви маєте на увазі? Що маєте на увазі через день народження? Ну, про останній матеріал, про Гуту, про Єрмака. Останній ваш матеріал про Гуту? Це не мій, це колег. Добре, Пане Максиме, давайте мали по своє кадрах. запитання. По У нас кадрах. Михайло Чому- Ткач буде в І нас. саме не через це, а через те, що він повертає людей, через те, що він займається багатими, дуже складними речами, складними справами, міжнародними речами. Разом з міністром, до речі, закордонних справ, вони разом це роблять. Це великий тиск, напружений тиск, не помилитись, не підвести державу. День народження – це не про що. Хочете про це поговорити? Давайте. Я залишу це Так, колезі. окей. По Це- кадрах можна? От ви сказали, що кадрова перемога. В чому Я кадрова не сказав. Я сказав в деяких випадках. Я вважаю, що і було багато помилок. Я погоджуюся. В чому Не шукайте тільки погане. кадрова перемога чи кадрова поразка у призначенні Татарова, наприклад? В чому? Це питання, дивіться, це питання все ж таки до голови офісу. У нього сьогодні є декілька замів, є Кирил Тимошенко, є Татаров, є Смірнов, є Шурма. Я вважаю, що це його особиста відповідальність переді мною щодо результату. Раз. Друге, дуже складно знайти професійних людей. Дуже складно, це так і є. От на сьогодні ми знайшли пана Шурму як зама по економіці. Ну, дуже потужна людина. Я так вважаю. Тому коли я вам говорю, що є помилки, є перемоги, ось і все. Так воно і є. Дякую, пане Максиме. Я В чому перепрошую, сила- давайте в чому далі. сила Татарова? Так, до речі, До вибачте, наступного будь ласка, запитання. вибачте, будь ласка. Вибачте. Ви поставили ще запитання про чому я рідко дуже спілкуюсь з пресою. Про так. відкритість, так. Да. І про правосуддя. Що про правосуддя я не зовсім вибірковість розумію. правосуддя. Я не маю впливу на правоохоронні органи, ви це прекрасно знаєте. І ви знаєте, сьогодні вертикаль. Я відновив, до речі, всю, хочу вам, антикорупційну інфраструктуру, яку повністю заблокував Конституційний суд. І цим займався також пан Татаров. Я не знаю його плюсів, мінусів, він цим займався також. Тому я не знаю, це питання все ж таки для голови офісу. Але тим не менш, відновлено. НАБУ працює. Ніхто, як то кажуть, не збив керівника НАБУ. НАБУ працює. Окрім, а далі це вертикаль, ви розумієте, як це працює. Будь-яка справа. Є НАБУ, поки немає САПу, є Генеральний прокурор, є ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Я в цьому трикутнику, вибачте, не працюю в цьому трикутнику. Слава Богу. Щодо зустрічі з журналістами, все ж таки хочу відповісти. Я працюю і на вихідних, і іноді на вихідних я можу дозволити собі десь залишитись. І навіть цей день ви приїжджаєте до мене або прилітаєте. Ваші колеги, дивіться, і немає питань, приїжджайте. Немає питань до цього. Я до того, що у мене немає часу з вами зустрічатися постійно. У мене дуже багато питань, дуже багато рішень, дуже багато проблем. А найголовніше, з цих дуже багато треба ще знайти рішення, щоб кількість дуже багато зменшувалась щоденно. І це моя на сьогодні задача. Тому я прошу вибачення перед всіма журналістами, з яким я не можу зустрітись. Але я і не зобов'язаний, хочу вам сказати.
Я точно зобов'язаний. Володимире, давайте. Да. Можливо, інформація, яку ви на початку навели. Олег, Можливо, давайте. Я підготовку мушу втрутитися, державного- пане Володимире. Я сказав, я вважаю, що це інформаційна, що це інформаційна атака. Я так вважаю. Ще одна по дискредитуванню деяких ситуацій щодо дестабілізації нашої держави. Я дуже хочу вірити, що та інформація, яку ми отримали, просто отримали, реальну інформацію, яку ми отримали. І з приводу навіть аудіосвідоцтва в деякому моменті, фрагмента. Я дуже хочу вірити, це хтось робить, щоб втягнути ту людину, про яку я саме сказав вам, у боротьбу. Ось і Це все. хтось, це Кремль чи інші Пан якісь Я не Володимир, готовий якщо про ви це. поставите Я не своє можу про це. запитання, ми так будемо продовжувати дуже довго. Дозвольте, я заключне запитання цієї сесії поставлю. Ще у нас є Вибачте, Олександр. будь ласка, я перепрошую. Володимир Рубяний, Міжнародна агенція Bloomberg. Будь ласка. Хочу продовжити тему про кадри. Зокрема, поговорити про Національний банк України. Нещодавно Україна підписала новий меморандум з Міжнародним валютним фондом, і в цьому документі було зазначено, що є така проблема, як, якщо перекладати на українську, як погіршення якості кадрів у Національному банку. Ми знаємо, що було кілька хвиль звільнень з Національного банку, і були повідомлення в засобах масової інформації, що ви навіть втручалися в, скажімо так, вирішення цієї проблеми. Літом зустрічалися з кількома працівниками, звільненими з Національного банку, і начебто навіть висловлювали своє незадоволення під час цієї зустрічі головою Національного банку Кирилом Шевченком. У зв'язку з цим у мене запитання: як ви оцінюєте діяльність голови Національного банку зараз? Чи бачите ви підстави для його звільнення найближчим часом? Чи хотіли б ви, щоб пан Шевченко пішов, чи, можливо, самі плануєте його замінити? Ну і якщо це так, то кого б ви хотіли бачити замість нього на цій посаді? Дякую. Дякую вам за запитання. Дуже складне запитання. В принципі, дуже складне запитання. Відповідь на ваше запитання викликає багато різних ризиків. Я не маю права втручатись ви розумієте, в операційну роботу Національного банку України, НБУ, керівництва Нацбанку. І, в принципі, я не маю права порушувати незалежність Національного банку України. У мене немає цих повноважень. І навіть тоді, коли я, як ви сказали, втручався в ситуацію, коли до мене звертаються люди з проблемою, я не можу сказати, це як журналісти, як, вибачте, Максиме, як Максиме, наприклад, він сказав щодо правоохоронних органів. Тобто я не маю вплив, але якщо до мене звертаються, я повинен відповісти, чи принаймні допомогти, чи принаймні загасити тимчасово пожежу. Я вважаю, що те, що я зробив, я погасив тимчасово пожежу, яка призвела не до зміни керівництва Національного банку, стабілізувала ситуацію з курсом і підписанням меморандуму з Міжнародним валютним фондом, окрім підписання, отриманням траншу від Міжнародного валютного фонду. В цій ситуації складний пазл. Ось і все. І мені потрібен був тут тільки результат. І він не тільки мені потрібен, міністру фінансів, прем'єр-міністру Шмигалю, він також дуже якісно діяв в цій ситуації. Це дуже була важлива командна робота, незважаючи, як ми і через які причини один до одного відносимо. Це не причина, розумієте, да? Тобто ми повинні показати стабілізацію, нормальний клімат інвестиційний, щоб не уходив інвестор з ринку, підписався з Міжнародним валютним фондом і окрім ще одного траншу 700, очікуємо нової програми, очікуємо наступних грошей 2,2 навесні. Дуже високі ризики, які дуже сильно впливають на мої думки про кадрову політику в Національному банку. І я в своїй компанії, якою я керував, я ж був все ж таки кризовим менеджером.
щоб там не відбувалось на ринку, я завжди робив так, щоб компанія була максимально прибутковою номер один, і щоб люди і давати більше робочих місць, а не звільнення. В цій ситуації і, в принципі, на посаді президента я постійно дивлюсь на ризик. Я щось можу хотіти, не хотіти, щось мені подобається. Якісь люди, я слухаю, але далі все дуже просто. Ви знаєте, не знаєш, як поступити, дій за законом, дивишся на ризики там, де менше. Тобто ситуація, я вважаю, в Національному банку восени була кризова. На початку осені, влітку, чесно кажучи, воно затягнуло. Вона була кризова з точки зору кадрової ситуації. Я думаю, тому і Міжнародний валютний фонд, до речі, звернув це і в меморандумі на це. Тобто там не про особистість, я вважаю, там в принципі, що хлопці, зверніть увагу, з кліматом в Національному банку не дуже. Я розумію, про що вони. Я заспокоїв цю ситуацію, наскільки зміг. Я ж не гуру в цьому, і я наскільки зміг. Тут було вже питання зберегти і примножай. Тому щодо ризиків, я вважаю, що сьогодні та ситуація, як вона є, а у нас економіка, опалювальний період, там гроші, ринки, на сьогодні воно має бути в тому форматі, в якому є. Це моя особиста думка. А потім розбиратися, коли ми пройдемо цей період, розбиратися з проблемами. Точно треба, я вважаю, незважаючи на те, що ми самостійна держава, але, на жаль, ви знаєте, що наша економіка все одно залежить від деяких грошей, важливих грошей, тому що, ви ж знаєте, до програми Міжнародного валютного фонду доєднуються всі інші. Це як флаг, це як прапор, на який всі дивляться, тобто допомога Світового банку, допомога ЄБРР, тощо, вони всі на це дивляться. Якщо щось погрожує нашій програмі з Міжнародним валютним фондом, великі проблеми. До речі, важливо тут також розуміти нашим громадянам, що програма з Міжнародним валютним фондом – це не значить, що просто брати гроші. Це ж співпраця у багатьох напрямках. В реформах, спеціалістах тощо. Ви можете вийти в той момент, і про це знає Міжнародний валютний фонд, коли Україні не потрібні будуть ці гроші, але ми будемо співпрацювати. Це важливо. Тому прапор – це не гроші. Прапор – це декларація того, що у нас прекрасні, чи не прекрасні, скажімо так, без романтизму, у нас предметні стосунки. Вибачте, але все-таки пан Шевченко залишиться? Чи на сьогодні я вважаю, що це правильно. Але через місяць, наприклад? Я не можу так вам сказати. Чесно. Давайте продовжуємо. Дякую. Пані Олександро, будь ласка, ваше запитання. Німецькі партії в новій коаліційній угоді доволі чітко прописали заклик до Росії покласти край анексії Криму і насильству на сході України. Також в новій коаліційній угоді прописано і можливе більш широке розуміння східного партнерства з ЄС. Тобто, для України там є багато позитивних сигналів, про які ви сьогодні так багато говорили, з різних боків ви їх отримуєте. Все ж таки питання в тому, що ви очікуєте від нового німецького уряду? Знайомство, якщо можна. Вчора у мене була розмова з Ангелою Меркель. Ми говорили і про це. І вона мені каже, що вона вважає, що політика Німеччини щодо підтримки України буде незмінною. І я вважаю, що вона повинна бути іще краще, ніж вона була. Але це вже будуть мої перемовини з новим канцлером Германії. Я очікую, як будь-яка прогресивна людина, предметних речей, результатів, які б нам дуже сильно допомогли. І економічно, і в енергетичній безпеці, енергетичній, я б навіть сказав, в енергетичній незалежності України. Багато речей і в спокої на українському Донбасі.
потужної санкційної політики, поки нам не повернуть наші території, потужні гарантії щодо газу, інших енергоресурсів з боку Німеччини. І все ж таки максимальний тиск на Росію щодо припинення військового конфлікту на Донбасі. Війни, яка вже йде 8 років. Також, вчора вона мені сказала, що ми вважаємо, ми нарешті отримуємо, у нас були гроші, там кредит, про який ми давно вже говорили, там дешеві гроші, інфраструктурні, тощо для допомоги саме речей на нашому Донбасі, на контрольованій частині. У нас є там багато програм, там 150 мільйонів ми повинні отримати. Я зараз, це не дрібниці, але в вашому питанні це не головне. В вашому питанні все ж таки ви хочете стратегічно. Що ми очікуємо? Я дуже хотів би, щоб була практична реалізація, наприклад, енергетичної безпеки України. Нам вдалося в грудні, коли була нормандська зустріч, домовитись і, як то кажуть, контракт поїхав, газ поїхав транзитом, ми отримали гроші. Ми разом тоді тиснули, ми разом домовлялись, і тоді ми домовились з Росією. Я вдячний цим домовленостям, всім сторонам, всім сторонам. Це був серйозний результат. І тут Німеччина тоді зіграла роль, важливу роль в особистості Ангели Меркель. І також і Франція допомогла в особистості президента Макрона. Я б хотів би, щоб ми могли розраховувати на цю допомогу. Я хотів би, щоб Північний потік був не просто зброєю Росії, а і не просто бізнесом між деякими країнами Європи, враховуючи і включаючи Німеччину і Росію. Це не просто бізнес. Для нас це велика трагедія. Да, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати ще один ресурс, яким будуть користуватись Росія в перемовному процесі. В перемовному, саме перемовному дипломатичному процесі між нашими країнами. Тому я хочу, щоб там було все згідно законодавства, щоб ми були захищені, а Сполучені Штати робили все, щоб не знімати санкції. Тому що там, ви ж дивитесь, що ми робимо все, щоб забезпечити енергобезпеку України. Самі не зможемо. Щодо відновленої енергетики, також ми домовлялися, що ми можемо отримати можливість доступу до ресурсів. І також відповідні документи, які забезпечать нам енергобезпеку в майбутньому. І також завдяки Німеччині ми могли би отримати домовленості, може 4-сторонні, а може 3-сторонні з Росією щодо продовження транзиту газу. Важливі, дуже важливі речі. Мені складно говорити щодо членства України в Європейському Союзі. Я вважаю, що Німеччина і Франція є ключовими, вирішальними командами чи колегами серед лідерів Європейського Союзу. Всі грають велику роль, у всіх є право голосу, і вони всі рівні, але багато країн дивляться, як на це дивиться Франція і Німеччина. Я б дуже хотів, щоб новий канцлер Германії був більш чітким щодо членства України в Європейському Союзі. І не боявся зворотньої реакції інших держав, які проти цього. В цьому, я думаю, що вони могли би нам дуже сильно допомогти. Уточнення можна ще з приводу уряду? Там Дуже є швидке, Роберт будь ласка. Хабек. Ще раз. В уряді є Роберт Хабек, міністр економіки Прекрасна та людина. захисту Визнаю. екології. Він є противником Nord Stream 2. Так, я знаю. Можете додати, що ви хочете або що ви також очікуєте? Я дуже радий, що він війшов в уряд. Я вважаю його, чесно, це моє враження. У нас було декілька зустрічей. У нас співпадають бачення щодо відносин між нашими країнами. У нас, в принципі, людське бачення співпадає. Я відчуваю цю людину, дуже вірю в те, що він нам допоможе. І питання не тільки в тому, що у нас співпадає думки щодо Північного потоку, 2, і питання ж
не тільки в Північному потоку, не просто ж в трубі, правильно? А загрозам, да? Через Північний потік. І у нас, в принципі, мені здається, гарне розуміння кроків, що спрямовані на безпеку для України, безпеку для Європи і майбутнє України поруч з іншими європейськими державами. Щодо канцлера, я просто близько не знайомий, впевнений, що у нас будуть нормальні відносини. Ось і все. Тобто Північний потік-2, ви думаєте, все ж таки запустять, правильно? Дивіться, ми повинні отримати з вами реальність. Більшість світу з ними дуже сильно працюють, і вони роблять все, щоб запустити Північний потік-2. І є в цьому світі, є така країна, Україна, яка протистоїть будь-яким загрозам своєї безпеки. Все, що можемо, ми робимо. Ми відтягуємо цей процес? Так. Ми розмовляємо з партнерами, які можуть провести санкційну політику. Ми дуже сильно з цим працюємо. От з цим напрямом ми працюємо дуже сильно. Це все, як ми можемо впливати. І тут ми подивимось результат нового уряду, принаймні нового погляду. В будь-якому випадку, навіть якщо і запускався би Північний потік-2, і буде він запущений, Україна повинна зробити все, що їм до цього гарантували інші держави, інші європейські і Сполучені Штати Америки, що ми будемо забезпечені енергетичною безпекою. Да? Ми будемо забезпечені. Ми будемо в цьому напрямку в безпеці. Повинні бути конкретні речі. І кожна з наших сторін повинна виконати свої обов'язки і обіцянки. Я так вважаю. Дякую, пане президенте, дякую, колеги. Так, можемо міняти у нас іншу групу, якщо ви не проти. Після закінчення угоди наступну угоду зберегти на тому ж самому рівні транзит. Ну, до 24-го року у нас є зрозумілий Так, обсяг, а а потім ще немає ніякого контракту, на жаль. Давайте. Дякую. Вас запрошують, пане президенте, вас запрошують там до коридору. Скажіть колегам.
Пане президенте, четверта група. Так, добре. Четверта. Ще одна. Тут бережіть сили. Все нормально. Я задоволений. Та пані Катерино, починайте, будь ласка. Катерина Шумило, «Фокус». Пане президенте, таке до вас запитання. Коли ми побачимо факти конкретні та конкретні документи, на підставі яких РНБО виносить свої рішення? Тому що дотепер немає рішень суддів, які підтверджували якісь звинувачення, які були на РНБО. Та чи не побоюєтесь ви, що скоро ви побачите рішення Європейського суду з прав людини щодо того, що порушені права тих людей, проти яких РНБО вводило свої санкції? Ви їх людьми називаєте, так? Да? А це не люди? Цікаво. Ні, різні. Представники, є представники людей. Не всі представники людей люди, є особи, я так вважаю. Я не про всіх кажу, да, це моя особиста думка. Тому що якщо б це я був би неправ, то і не існувало б правоохоронних органів, а всі б люди жили в мирі та в світі. Що стосується... І запитання ще друге, це запитання. І ще чи довго РНБО буде заміняти правоохоронні органи в Україні? Прекрасно. Дякую вам за типічне запитання. Буду відповідати по черзі на декілька ваших важливих запитань для нашого суспільства. Значить, щодо рішення суду, це не до мене. Судова гілка влади, вона окрема. Це не стосується, в принципі, засідань Ради РНБО, Ради національної безпеки та оборони. Є дві речі. Є закриті рішення. Їх дуже багато приймається. Ви навіть про них не знаєте, тому що вони направлені на безпеку нашої держави з різних моментів. Засідання щодо військових, приходять люди, і розвідка приходить, і комітети, головуючі комітети відповідного міністерства, профільного міністерства тощо. Тому ці важливі документи ви, на жаль, мені здається, на жаль, не зможете побачити. Або побачите тоді, коли пройде якийсь час і можна їх буде відкривати. Це згідно чинного законодавства. А інші рішення Ради національної безпеки і оборони, які не проходять в таємному форматі, наше суспільство бачить. До речі, на відміну від того, як це відбувалося раніше. Мені здається, що раніше про рішення РНБО ніхто і не знав. Чи ніхто не звертав уваги. Але ніхто і так не використовував РНБО раніше. Так і є, так. Був такий пасивний орган, всі називали це кладовищем збитих льотчиків, так казали. А сьогодні це потужний орган. Там приймають участь не збиті льотчики, а саме ті люди, які сьогодні у владі. Це дуже важливо, щоб люди, які сьогодні працюють на владу, вони несуть відповідальність, вони точно знають ті чи інші речі, про які вони говорять. Якщо, наприклад, прикордонники подають список контрабандистів, то діючі прикордонники повинні надавати цей список, лист контрабандистів. Ми можемо погодитись з цим чи ні. Можуть бути помилки, їх треба виправляти, і хай несуть відповідальність ті, хто зробили помилки, спеціально або випадково. Але сперечатися з тим, що прикордонники мені кажуть, що ось ці люди порушували кордони, я не можу, це їх відповідальність, надана їм законодавством України. Що стосується рішень РНБО, яких саме? Контрабандисти були, забрали сплячі ліцензії, було, заблокували також щодо ситуації з Медведчуком, так все це було. А те, що раніше ніхто це не робив, шукайте в цьому свій зміст і свою відповідь. А те, що судові справи в усіх країнах світу, а у нас в принципі складна ситуація, вони йдуть незрозуміло як і незрозуміло чим закінчаться, це факт. І тому ми працюємо. Чи Міжнародний суд, ЄСПЧ, то, що там буде, враховуючи ті чи інші обставини, буде давати інші висновки, може бути, ми з вами сьогодні бачимо, як навіть ті люди, по яких у вас, у мене, у вас, ну, ви ж не знаєте про що я. Наприклад, пан Клименко, ви зря, я думаю, що у нас одна думка. Там Клименко, чи там Азаров, чи Янукович. Навіть по цьому оточенню, навіть сьогодні вони кажуть і знімають санкції, пам'ятаєте, да? І це було нещодавно. Тобто я не кажу, що вони роблять щось незаконне, але вони роблять те, що вони роблять. Ми захищаємо нашу державу, як ми можемо. Я вважаю, що ми захищаємо в рамках закону. Хтось вважає, що поза рамками.
нехай це буде наші просто думки, а суди нехай вирішують це питання. Тобто ви не будете звертати увагу? А? Тобто ви не будете Так звертати давайте увагу? очікувати результат, а потім звертати увагу. Я завжди звертаю увагу, коли переходжу дорогу, тільки коли я перед цією дорогою. А коли я сиджу вдома, я не думаю, їде зараз транспорт чи ні. Немає на це часу, шановна Катерина. Це щодо РНБО, до суду. І що ще ви мене запитали? Так, що ці люди, які попали під санкції, ви кажете, що вони злочинці? Чому немає рішення? Я не кажу, суду? що Чому вони злочинці. Чому вони Я тоді не я сидять? вам сказав, я вважаю, що справедливо. Якщо всі списки були справедливі, якщо не було помилок, то справедливе рішення РНБО, яке складається з діючих міністрів, керівників розвиток, не тільки президента. Я не можу вас запросити на засідання РНБО, але може... Прикро, ви б побачили. Є речі зрозумілі. Дивіться, в РНБО входить велика кількість людей, 21, 22 людини. Розумієте? І ці люди, вони всі працюють сьогодні у владі. Вони всі працюють. Військові, розвідувальні, Служба безпеки, міністр внутрішніх справ, спікер, прем'єр-міністр, президент України, міністр закордонних справ. Ці люди, мало того, щоб ви знали, коли приймається те чи інше рішення, тобто це консультативний орган, це орган спільного рішення. Да, я особисто вводжу указом в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Ви повинні зрозуміти, як це відбувається. Прикордонна служба збирає нас і каже, звертається до президента. Ми наполягаємо, що у нас така ситуація, ми отримали ту інформацію щодо ситуації на кордонах нашої держави, щодо тиску з боку мігрантів, які сьогодні на білоруській стороні, на Польщу. Ми вважаємо, що є ймовірність такого тиску на український кордон. Наприклад, ми збираємо, приходить людина і доповідає. Вона каже, ризики, які відбуваються у нас, у прикордонної служби, на кордоні. Перший ризик, вони кажуть, у нас є люди, контрабандисти тощо, у нас є зелена лінія, вони знають проходи, так само вони можуть проводити мігрантів за гроші тощо. Неважливо, дуже багато. Так, один кейс. Друге, у нас немає кордонів всіх на білоруській, мало того, да, є болотиста місцевість, як самі говорять білоруси, це правда, але є люди, які знають, як пройти. Далі, є ситуація пов'язана з Чорнобильською, з ЧАЕС зоною, там зовсім немає ніяких кордонів. Тобто вони ставлять питання дуже швидко вирішити питання, як може швидше, треба будувати кордон. Це друге питання. Третє питання. Є список людей, через яких відбувається контрабанда і тощо, і вивозять людей. Ось список людей. Із всього цього пласту, цієї райдуги запитань, я, як і кожна людина, яка знаходиться на засіданнях РНБО, ми слухаємо. Контрабандисти і компанії з ними пов'язані. Отака кипа листів, ви бачите. Компанії, вони повинні бути перевірені, там вони перевірені, вони з'єднали з Службою безпеки України, вони підтвердили, ці рахунки передаються голові Національного банку, вони дивляться, потім перевіряють рахунок. Тобто це велика робота. Це не те, що іноді пишуть, що прийшов президент, каже, ну що, кого сьогодні? Воно так і близько не відбувається. Ви повинні це зрозуміти. Ми це розуміємо, просто де рішення суду. Будь ласка, не сперечайтеся. Ну, Я не давайте. сперечаюся. Рішення суду, і ще раз, коли ви кажете мені, де рішення суду? Хто я по-вашому? Як я впливаю на рішення суду? Ну ви ж розумієте, ви ж... Але якщо у вас були факти на руках, Факти на руках, ще раз, ви навіть не зрозуміли. Факти на руках, що завтра буде ескалація на фронті, немає, тому що це буде завтра. Факти на руках, що завтра будуть мігранти у нас, зайдуть на нашу територію, немає. Є інформація. Факти на руках, що конкретно ця людина є контрабандистом, вирок суду. Ви ж про це запитуєте? Так є безліч компаній, де він є фігурантом на той чи інший відсоток. Це ціла цепочка цих компаній. Їх ви навіть не знаєте, що відбулося після того, як ми рішенням РНБО заблокували компанії контрабандистів. Знаєте що? Через 3 місяці відкрито 500. 500, не 5. З чим ми боремось? Ми боремось з системною проблемою. І ви не повинні їх захищати. Я так ми не вважаю. захищаємо. КП, будь ласка, ваше запитання. Пане президенте, Олена Пономаренко, КП в Україні.
Якщо дозволите, маю уточнення стосовно ваших відповідей на попереднє питання колег і від себе особистого питання. Уточнення щодо президентських виборів. Чи розглядається в Офісі президента ймовірність, що в 2023 році президента будемо обирати через дію, або взагалі це право делегують народним депутатам? Як можна право це делегувати народним Переписати депутатам? Конституції. Як це можна зробити? Це неможливо зробити. Депутати не будуть обирати президента України. Це якщо б у нас з вами було як в деяких країнах, там де парламентська республіка, але вони залишили посаду президента, який ні на що не впливає, то там є народ обирає партію, народ обирає, через це обирає прем'єр-міністра, формують уряд, а потім парламентарі обирають президента. Так є, але це ж зміна нашого устрою. Дивіться, депутати обирати президента не будуть. Ми це не плануємо. А як далі, не можу вам сказати. Ще буде життя, будуть інші керівники нашої держави тощо. Це перше, а друге, що ми там Ваше запитання від себе. Від себе запитання. Рік тому ви Ні, ви що сказали в Офісі президента? В Офісі президента через дію. Так. Да. Ми обіцяли, що буде паралельно онлайн-голосування, що це дуже круто прийти в онлайн-вибори. Тощо. Це не відміняє, до речі, звичайний вибір. Але ми туди йдемо. Я вважаю, що було б дуже корисним. Через рішення законодавства можуть бути онлайн-вибори? Так. Чи це через дію? Зовсім не факт, ви зараз просто про це нам сказали. Ну окей, але це питання, в принципі, воно вже проробляється. Міністерство цифровізації. Щодо онлайн-виборів, питання проробляється. Воно не може бути без рішення Верховної Ради. Але воно не говорить про те, що у людей не буде можливості голосувати зазвичай, за стандартом. Чому? Тому що ми, перше, не знаємо, як це відбудеться, коли це відбудеться. Це ми проробляємо з найкращими компаніями. Я вам скажу відверто, цифрову митницю, вибори електронні, а також перепис населення ми проробляємо з 2 компаніями без зайвих спойлерів. Ці компанії Microsoft і Apple. Але про це дуже предметно розповість вам людина, яка за це відповідає в нашій державі, Михайло Федорів, на тому чи іншому найближчій зустрічі. Ще питання тоді від мене. Від вас, будь ласка. Рік назад ви задали українцям 5 запитань, Так. Українці надали вам 5 відповідей, 4 з них позитивні. Коли буде фідбек? І ще суспільство не отримало відповідь, скільки коштувало це опитування і хто за нього платив? Щодо фідбеку. По-перше, там фідбеки вже є. Є закон про лікувальний канабіс, медичний канабіс. Ну, він не проходить в парламенті. Дивіться, що значить не проходить? Є життя. Не все те, що ми хочемо, відбувається, але, тим не менш, закон є. Щодо цього, до речі, паралельно рішення Кабміну, воно є. Воно відбулось. Зверніть на це увагу. Тобто там хочуть зафіксувати ще законодавчі зміни, але це додатково. Друга історія пов'язана з кількістю депутатів. Ви знаєте, що це болюче питання, що депутати дуже хочуть скорочуватись, дуже сильно хочуть скорочувати парламент до тих пір, поки вони не стають депутатами Верховної Ради України. Болюче питання. Я вважаю, що всі реагують так, що ми і так пішли вам на зустріч, у нас відмінено мажоритарку, у нас і так вже більш чистий формат голосування, але це таке питання сперечання. Я в черговий раз, звертаючись і до вас, і до глядачів, і до нашої партії, і до всіх депутатів, я вважаю, що ми це обіцяли, скорочення депутатів, і воно буде обов'язково зроблено. Це важливо. Деякі речі з опитування, дивіться, всі речі, що було опитано, вони дуже важливі. Повірте мені, вони опрацьовуються. Не прямо в лоб, як деякі речі відбуваються. Деякі вирішуємо законодавством, а деякі дали нам можливість проводити ті чи інші заходи. Тому це було не зайве, це було важливо, це була дійсно фундаментальна репетиція референдуму України. Як я і говорив, що це буде опитування. Тобто це референдум, але дуже теоретичний. А щодо
народовладдя. Ми прямо вже найближчими днями, я думаю, будемо також говорити про місцеві референдуми. Як я і говорив, що національного референдуму замало, щоб запрацювала система. Потрібні місцеві референдуми. А місцеві референдуми зараз знаходиться закон Венеціанській комісії. Скоро прийде в Верховну Раду України і також ми його проголосуємо. Скажіть, скільки коштувало опитування? І хто Я за не це знаю. платив? Чесно, не А знаю. хто знає? Я не знаю. Питання від вас були. Ні, питання були від мене. Я чесно не знаю, скільки воно коштує. Це питання не від мене. Там питання вже було. Питання від мене. Організації займалась партія, тому це питання до них. Дякую. З тебе, будь ласка. Ну це ж не з державного бюджету, важливо. Це важливо. Вибачте, да, будь ласка. Володимир Павлюк, СТБ. Володимир? Вибачте. Я в продовження про тривоги людей. Вже багато говорили про війну, згадували ковід. Я про ціни. Причому про Ціни чи цінності? Ціни, про певний аспект. Нещодавно у своєму відеозверненні ви сказали про те, що цей опалювальний сезон Україна пройде з теплом, світлом, ніяких віялових відключень не буде. Все буде добре. Кораблі з вугіллям йдуть. Водночас ми ж знаємо всі про те, що в нас діє мораторій на комуналку до кінця цього опалювального сезону, а МВФ водночас вимагає про те, щоб припинити практику цих мораторіїв. Скажіть, будь ласка, а наступний опалювальний сезон що буде? Ми відпустимо ціни, ми зіштовхнемося з кризою неплатежів. До чого готуватись людям? Не хочу бути циніком і жартувати над цією темою. Наступна зима прийде. Це я точно можу обіцяти нашому народу. Ну, щоб не було так, що прийде наступна зима, тоді будемо думати. Я розумію. Дивіться, думати. Важливий момент. Зараз розкажу. Кораблі йдуть, у нас є контракти, 11 кораблів. Далі наступні контракти в грудні, мені здається, додаткові контракти щодо вугілля. Тут, окрім нашого особистого вугілля, його не вистачає. Ми повинні імпортувати тими чи іншими можливостями. Да? Ми не імпортуємо сьогодні вугілля з Росії чи з Казахстану, на жаль, тому що там з Казахстану, наприклад, є якісь питання пов'язані з залізницею. Питання щодо вагонів, яких немає. Скажімо так, не у нас немає. Тобто ми не можемо відтуди отримати вугілля. Вихід – це кораблі. Що стосується газосховищ України, у нас сьогодні ситуація краще, ніж була у будь-який рік з 14 до 18. Це абсолютно правда. Щодо не хочеться через затримання вугілля палити газ. Не хочеться, тому що ми обмежили комуналку, ви правильно сказали, але дуже не хочеться, щоб ми втрачали. Це буде дуже дорого коштувати через ціну на вуголь і ціну на газ. Да? Тому що велика різниця між цими цінами. Хоча на вуголь також вона стала вища, вона знизиться обов'язково. Дефіцит, ми розуміємо, чому, в принципі, він штучно створений деякими державами, дай Бог з ними, нам треба думати про себе і вирішувати питання. Наша задача, щоб не було відключень. У нас сьогодні Енергоатом працює так, як він ніколи не працював. 13 блоків атомки з 15 працює. 13. Дуже сильно працюють. Дай Бог, щоб все було нормально. Ми їх додатково охороняємо, скажу вам чесно. Тому що знаємо, що сьогодні всі хочуть зробити, щоб була енергетична дестабілізація в Україні. Можуть бути проблеми, якісь випадки, десь щось тимчасово може бути, тому що є технічні проблеми, якісь блоки виходять в ремонт, деякі речі належать не нам, а не приватному сектору. І тут я хочу звернути увагу і дуже хочу, щоб ті компанії, від яких це залежить, не хочу повторювати, сьогодні багато говорили про ДТЕК, і вони не єдині, але дуже важливо, щоб вони розуміли, що це наша спільна відповідальність. Дуже важливо, щоб ми всі розуміли і йшли до правильного результату. Це нормальне, стабільне опалення для людей. Ми дійсно
Не всім подобається те, що ми запропонували модель, яка з боку, з погляду деяких представників деяких держав чи деяких установ кажуть, що це обмеження цінове. У будь-якому випадку ми зробили так, щоб людям було не больно. Як буде наступного року? Мені, скажу вам так, мені здається, питання не в наступному році. У нас зараз виклик номер 1, питання 25-й рік, коли закінчиться контракт на транзит газу. Я вважаю, що це буде складний момент. Я вважаю, що ми повинні швидко впроваджувати реформу термомодернізації. Швидко. Не так, як це було, там, 10 домівок, 20 чи 30, всього 30 домівок термомодернізовано за ці роки великої реформи. Сьогодні на роботу в Офіс президента, на роботу в Міністерстві економіки взяти спеціальні люди, які будуть займатися тільки цією реформою. В чому полягає ця реформа? Реформа для держави буде коштувати щодо термомодернізації всіх багатоповерхових домівок. Всього буде коштувати для держави 300 мільярдів гривень. За який проміжок часу? Це все, що ми повинні зробити. Там школи, комунальні, розумієте, да, там багато всього, що належить, що є у нас в державі. Це складна, дуже складна реформа. Таких обсягів ніколи не було. Таких на сьогодні обсягів грошей в Україні немає. Я вважаю, що для мене і для майбутньої влади, в принципі, це єдиний вихід і єдина найважливіша на сьогодні реформа щодо енергонезалежності держави. Ми продемонструємо дуже серйозний крок у наступному і через рік щодо термомодернізації. Ми зробимо пілотну велику кількість багатоповерхових домівок. І на цьому прикладі ми покажемо всім, що ці домівки беруть газу в 2 рази менше. В 2. Не на 10%, а в 2 рази. Для чого це зроблено? Все пораховано, просто не вистачить часу про це говорити. Зараз це для мене найулюбленіша тема, тому що це найпотужніший виклик. І я вважаю, що ми можемо це зробити. Я так вважаю. Складно 300 мільярдів. На найближчі 3 роки це сума, мені здається, 100 мільярдів, біля такої суми. Я вважаю, що в цілому, якщо ми будемо рухатись з командою так, як ми рухаємось з дорогами, ми повинні розписати цю фабулу не на 10 років, а на 5 років. Це буде дуже складно. Я не знаю, чи ми це зробимо. Але ми покажемо, що це буде не 30 домівок, наприклад, за найближчі 2 дні, а декілька тисяч на найближчі 2 роки. Декілька тисяч багатоповерхових домівок. Ми це покажемо точно. Це те, що для чого, коли ми будемо робити, тобто ідея термомодернізації цієї реформи в чому полягає? Що треба збільшувати видобуток газу, але газ треба, подивіться, які ціни. Газ треба на експорт, будь ласка, продавайте і забезпечуйте ту кількість населення, яка в нас є, яка користується газом. Але у нас сьогодні десь 60% нашого видобутку від того, що нам потрібно для нашого споживача, ми добуваємо. Тобто наша задача, перш за все, у найближчі ці роки зробити так, щоб щоб наша потреба була не більше 60 цих відсотків. Розумієте? Зробити все, щоб ми знали точно, що оцього видобутку нашого власного газу буде достатньо. Це важлива історія. Я вже забув, про що ми починали. Все правильно. Ціни на комірне будуть ставати ринковими? Чи будуть діяти Вони далі повинні практика бути мораторіїв? ринковими, і формат, який сьогодні запропонований, зрозуміло, що ми в складнощах знаходимося. Тобто ціна на газ, вона може бути навіть колись дуже ринковою, а може навіть і більше, ніж ринковою. Але якщо це не стосується
серйозного удару по платіжкам наших людей. Тобто можна використовувати, можна сьогодні сплачувати ринкову ціну за газ, ринкову українцю, якщо він буде споживати в 2 рази менше. Тобто сума платіжки буде така сама. Ми в будь-якому випадку будемо. Я чую ваше питання наступний рік. У мене немає питання, як буде наступного року. На сьогодні немає. Я також хочу почути це питання від наших енергетиків. Це важливо. Але те, що ми розуміємо, що без програми термомодернізації, скажу вам відверто, я в принципі вважаю, з тими кроками щодо енергобезпеки, з тими кроками, які ми зараз робимо, там підписання з Вестінгхаусом, з Сполученими Штатами Америки, будування нових блоків щодо атомної енергетики, в принципі, але це не значить, що я так буду робити, тому що є багато людей, багато думок, треба відчути, послухати ризики. Я би йшов на те, щоб просто максимально переходити на використання електричної енергетики, тому що ми її не імпортуємо. Ми її сьогодні на 97% це наше. І ми тоді розуміємо, що якщо ми будемо максимально переходити, це реальна енергетична незалежність буде залежати тільки від нас. Я вважаю, що це найправильніший крок. Тоді газ тільки на експорт, а ми самі переходимо на електроенергію. Для цього треба що? Люди повинні зрозуміти, що у них взагалі ж думки, і вони підтверджені практикою, що газ дешевше електроенергії. Так було завжди. Газ дешевше, хочу використовувати газ. Навіть той газ, який використовують автомобілі, чому люди переходили, тому що паливо було дорожче. Тобто це було. Зараз ми бачимо, що реально бувають такі виклики, газ може бути дорожче. І в рази може бути дорожче. Тому ми повинні розуміти, що нікому не треба давати гратися з цінами і викручувати тобі руки. Люди повинні зрозуміти, а ми їм повинні показати всю цю реформу, показати цифри, що дивіться, якщо ти будеш змінювати підхід, якщо ми даємо тобі можливість переходу на електроенергію, якщо ми, як держава і бізнес, міняємо мережі, робимо всю інфраструктуру під електроенергію, і у тебе в комуналці, в платіжці буде у тебе сума не більше, ніж сьогодні, але за електрику, то це такий масовий перехід мислення людей з використання газу на електроенергію. Не всюди, але, розуміють ті, хто готові. Але це, як то кажуть, повинен бути, знаєте що, повинен бути хайп. Люди повинні цього хотіти. Люди повинні знати, що, я хочу відмовитись від газу, екологія, тощо. Я хочу бути незалежним. Але вона повинна отримати реальну ціну на електроенергію в такому випадку на найближчі 3-5 років. Тобто людина повинна почути стабільність, що держава не обманює, вона це отримає. А поки ми це з вами не зробимо, найближчі роки ми будемо постійно перед викликами і перед такими складними запитаннями, як я вам сказав на самому початку, що це дуже складне запитання. Дякую. Кореспондент, будь ласка. Данил Кирьяков, корреспондент. Я не по повестке дня, я философская, да. Философская? Да, не хватает. Скажите, какие ошибки самые тяжелые совершили вы на посту президента? Вот вы видите эти ошибки Вижу, конечно. И можете их назвать? Конечно. Доверие. Глобальная ошибка, что касается ошибок в некоторых кадровых решениях. Доверие. Разным людям, причем как опытным, так и не очень. Я не думал, что это такая спокуса. Не помню уже, как по-русски вы. Соблазн, да. То есть я считаю, что я не понимал вообще, какой объем. То есть мы только по книжкам, там, а в менеджерстве этого нет, потому что там нет такого доступа к вот этим историям, понимаете, к власти, позавластии, медиа, теневые договоры. То есть людей это сильно меняет, поэтому вот это вот доверие. Я считаю, что это, в общем, номер один, потому что, вы же знаете, если ты предложил человека того или иного на руководство той или иной институции, то, в общем, рыба гниет с головы. Если он не готов к испытаниям, то он как бы и будет закрывать глаза. Он сам может не брать, бояться. Но то, что он стоит, а там под тобой
грязь, которая без, извините, резиновых сапог пройти нельзя. И он закрывает глаза, это не, извините, не оправдание. Не оправдание. Я считаю, что это моя ошибка. Моя. Я не знал, что такое соблазн в Верховной Раде. Я просто не знал, что так можно любить кресло. Я в каком-то смысле, это не отчаяние вообще, я достаточно крепкий парень. Вот. Я не хотел этому научиться здесь и делить людей потом, извините, как я сказал, на людей и особей. Я конкретно это разделил и так считаю. Вот. Больше стал любить своих собак по этой причине. Вот. Это мои глобальные ошибки. Они есть. И не только. И не только. И я считаю, что мне нужно было сильнее действовать, несмотря на то, что это зависело и зависит на 99% от России, но я считаю, мне надо было сильнее действовать с точки зрения наших договоренностей. Надо было больше рисковать. Я не считаю, что... Я уверен, что это поправимо, просто вопрос решения некоторых проблем спринтерский, а есть решение проблем стайерский. Я очень хотел спринт и победить в нем, но перешел из спринта в программу более длительную. Это вот история. Но если вы мне скажете еще, я с удовольствием поддержу и признаюсь. Я считаю, что вот, допустим, некоторые вещи я должен быть, я считаю, на сегодня, я зря, наверное, зря послушал, хоть это и правильно, и все эти истории с Сережей Шефиром и так далее, и все, что я должен, президент воюющей страны, я должен в безопасности, надо жить на там государственной даче и так далее, и так далее. Мне надо было очень быстро покупать дом, мне надо было очень быстро покупать 2 дома, да, за свои деньги, селить туда охрану, быстро ставить правильные, очень безопасные истории, чтобы люди не думали, что мне хочется этого. Это мои внутренние проблемы. Вот. И это вот, и таких вот моментов несколько. Ну, конечно, они есть. Может, я не все, конечно, сказал. Смотрите, наверняка не все сказал. Наверняка. И наверняка еще будут такие моменты. Но когда мне о них говорят, если я действительно считаю, что я реально так считаю, что я совершил ошибку, потому что я не считаю, что непоправимых ошибок я не совершаю. Я по сути человек такой. И, ну, конечно, я их много допускаю. Ну, конечно же. И мне нравится, когда мне, да, журналисты там это подсказывают. Ну, мне не нравится в какой форме. Я это всегда говорю, да, мне обидно. Знаете, как это? Я хочу сказать, ну, ты же меня не знаешь. Господи, ну сядь со мной. Давай проведем несколько дней, поработай со мной. Отдохни. Да, я помню обещание, Мария. Да, проведи со мной время, поработай. Люди, которые со мной прожили в квартале десяток или 20 лет, знают все мои сильные и слабые стороны. Под лицом я-то никогда не был. И когда я слышу риторику, когда мне говорят подлец или там еще так далее, это тяжело. Потому что ты не подлец. И до тех пор, пока это же не моя реакция, да просто да подонку все равно, что вы про него говорите. Вот в чем дело. Это не потому, что я там реагирую как-то на что-то, кому-то из журналистов, ткачу что-то там сказал. Да вы поймите, что подонкам все равно. Я вообще считаю, что... Мне когда-то кто-то спросил по поводу Бог, что для вас Бог. Я говорю, так это же душа и совесть. Совесть номер 1. Это и есть Бог. Когда тебе не стыдно, ну, друг, Бог от тебя отвернулся. А если мне сегодня, я знаю эти ошибки, если мне больно там и так далее, значит, у меня есть совесть, значит, мне это больно, а значит, Бог где-то рядом. И слава Богу, пока меня не покинул. Ну, вибачте, ви ж сказали філософське, я попитався бути... Михайло, підхоплюйте, вас згадали. Ой, ні. Ми домовлялися, що Зовсім. Ну, добре тоді. Вас так само згадали.
Ну, спасибо, Владимир Александрович, что помните. Я Мария. не хотела вам напоминать. Я вам обіцяю, чесно. Спасибо. Сьогодні прізвище заступника голови Офісу президента Олега Татарова вже кілька разів. Багато разів було за цим столом, але у нас теж є про нього запитання. Давайте. Як ви знаєте, СБУ розслідує проти нього справу. У грудні 2020 року Андрій Єрмак, голова Офісу президента, підписав розпорядження, яким позбавив Татарова частини повноважень через можливий конфлікт інтересів і на запит суспільства. А тепер новина. Ми відправили запит до Офісу президента і дізналися, що влітку цього року повноваження Татарову повернули. І тепер він відповідає за взаємодію з усіма правоохоронними органами. Скажіть, будь ласка, чи знали ви про це рішення? І чи означає це, що у Офісу немає вже сумніву в неупередженості і невинуватості Татарова? Невинності. Невинності, Ну, це ж так. не ми вирішуємо. Окей, А це не закінчимо. запит суспільства і конфлікт інтересів кудись зникли. Дякую дуже. вам за запитання. Тільки, будь ласка, не відсилайте мене до Єрмака, тому що ви там на попереднє питання одне сказали, що це відповідальність Єрмака, але про шурму ви говорите, ми обирали його разом. Ну, тобто, Кого ми обрали разом? шурму. Ну, тобто, кадри – це ваша відповідальність. Секундочку. Добре, Знаєш, по-перше, з приводу шурми, давай, щоб ми розбиралися. Він, почекайте секундочку, він до цього, він працював, я не пам'ятаю, у нього була посада радник чи щось таке, я просто не пам'ятаю. Він працював, ми його знаємо декілька місяців. Він дуже сильно допомагав Юлії Свириденко, яка була за цією посадою. Він дуже сильно допомагав, це правда. Ми там говорили про ті чи інші податкові, багато реформ. Це важливо розуміти. Тому ми обирали разом, це не зовсім, може, правильно зрозуміло. Він працював в команді, і Юля, коли вона пішла на першого віце-прем'єра, вона сказала, я вам хочу радити тільки одну людину. Ніякого вибору, тільки одну людину. Шурма, секундочку. Обрання пана Татарова, дивіться, він працює замом. Секунду, він працює замом. У нього є відповідальність. Його призначає, його обирає голова Офісу. Секунду, призначаю я. Його обирає голова Офісу. Чому? Я призначаю, я розумію, але це його, розумієте, це його зам, це його кадри. Є декілька речей, знаєте, які начебто призначає президент, ви знаєте, да, наприклад, з приводу суддів, да? Їх обирає там колегія суддівська, а призначає президент. Я їх не знаю, багатьох з них. Ми перевіряємо згідно законодавства, як ми можемо, але я не знаю. Таке воно законодавство. І тут дуже важливий момент. Татаров зам голови Офісу, і ця посада – це людина, яка відповідає за взаємодію з правоохоронними органами. Я знаю, що коли була та чи інша справа, коли був гарячий момент, було правильне рішення, Андрій йому сказав, дивись, у тебе така ситуація, ти повинен сказати, що ти, повинен зробити, щоб доказати, що ти не винен в цій справі, або буде навпаки, подивимось, на цей період якихось повноважень ти будеш обмежений. Мені здається, це було справедливе рішення. Ви знали про повернення цих повноважень? Там закінчилася ця історія по справу? Ні. Я не звертав на це увагу. Чесно, я навіть не звертав на це увагу, але дивіться, він займає таку посаду, у нього є ці повноваження. Мені здається, що тут нічого страшного. Це значить, що конфлікту інтересів більше немає. Напевно. Добре, дякую. Дякую, Михайло. Там хтось повинен відповідати за цей блок. Ви теж повинні зрозуміти. Хтось повинен це розуміти. Зараз у наших послів запитайте, вони з ним щодня працюють. Я не говорю гарна, погана, винен, не винен. Хай вирішують ті чи інші люди. Я просто хочу, щоб ми перестали просто так ставитись. Суспільство вимагає. Суспільство вимагає справедливості. Ви сказали, суспільний запит. Володимир Олександрович, це... Секунду, вибачте. Це ж формулювання розпорядження. Вибачте, секундочку. Дякую. Суспільство вимагає результатів. І я від Єрмака вимагаю результатів. Ці результати повинні бути і робитись швидко. Вони робляться не розмовами нашими з вами. При всій повазі, я не про вас. Я в принципі. Вони робляться серйозними кроками,
серйозну відповідальність. Хтось за це має брати відповідальність. У нас така війна, і ви бачите, яка всередині країни. Голова офісу повинен воювати. І у нього повинен бути полк, а не він один, без коня і без шаблі. Ось і все. Татаров складова полку, зрозуміло. Будь ласка, Українська правда. Так, доброго дня, пане президенте. Михайло Ткач, Українська правда. Я знаю. Дякую. Питання стосовно святкування ювілею. І перед виборами ви багато протиставляли себе колишнім президентам, і взагалі політикам, і багато казали про те, що державну резиденцію її потрібно передати дітям. Натомість Не тільки дітям. тим, кому вони потрібні, і діточкам. Так. Натомість ви вже більше року мешкаєте на державній дачі в Кончі-Заспі. Натомість ви облюбували дачу в Карпатах Синьогора і дуже часто там буваєте. І натомість ви вважаєте за прийнятне використовувати рятувальні гвинтокрили для того, щоб здійснювати ці приватні перельоти Що до значить державної приватні? на державну дачу. А що значить приватний? Просто Можна це- я закінчу ваше питання, і ви уточните? Так, почекайте. Тоді треба записувати. Михайло, Так, будь у нас ласка. сьогодні у всіх замість ласка. одного питання 3-4. І так, обіцяв дітям, часто в Синьогорах, ага, зараз, і приватне використання. Далі. Якщо ви не відчуваєте ніякого дискомфорту в тому, що ви користуєтесь цими гелікоптерами, які мають рятувати людей, чи не свідчить це про те, що ви вважаєте державне своїм? І чи Дякую. за таку людину голосували люди, за такі переконання голосували люди у 2019 році? Стосовно дня народження, ваш офіс також заявив, що не було святкування, мені голосніше казав, не було святкування ювілею пана Єрмака на державній резиденції. Тоді як пояснюється той факт, що пан Міндіч, співвласник кварталу 95, ваш товариш пана Єрмака і близький товариш пана Ігоря Коломойського, одночасно з вами в той самий день прилетів до Івано-Франківська і полетів з Івано-Франківська також одночасно з вами. Тобто виходить, що ви, пан Єрмак, пан Міндіч, наскільки я розумію, пан Чернишов, перебували в Івано-Франковську в день народження пана Єрмака, але не святкували день народження пана Єрмака на державній резиденції. Де я був? В Івано-Франковську? На державній резиденції, Івано-Франківська область, Синьогора. Можна? І стосовно я гелікоптера. не можу запам'ятати, Михайло. Будь ласка, давайте, запишіть. давайте я буду відповідати. Ні, давайте я буду відповідати, а потім ви будете продовжувати. Я серйозно, я не можу, вибачте, я так не можу. Розумію. Щодо дітей, щодо державної дачі, мені здається, я вже почав вам відповідати. Я маю на це повне право. Чи я не хочу жити в цьому готелі, я маю на це повне право. Я повинен купити дім, зняти його, але що б я не зробив, ви все одно будете приїжджати до мене, можна я скажу, ви все одно будете приїжджати до мене в гості. Я в цьому винен, і будете запускати дрони. І, до речі, об'єкт Синьогори – це захищений, ви знаєте, да? Точно? Ви ж, ви знаєте, що це захищений об'єкт, ви використовуєте дрони, ви прекрасно знали, що ви використовуєте їх завжди, і цього разу також ви їх використовували. Незважаючи на те, що це порушення, до речі, Михайло, законодавства. Ну, Бог з ним. Тобто ви були в той час на державній Я вам дачі? розказую все, як було. Давайте. Да? Шановний прокурор Михайло. Далі. Щодо дітей, як я і обіцяв, я дійсно на дачах державних, там, де є будівля державної резиденції, де я поки що є, і маю на це повне право, там є багато будівель, і вони передані дітям, які живуть без батьків. Можете приїхати до них в гості, це вже рік. Тому ця обіцянка мною повністю зроблена. Окремо всі інші будівлі, включаючи цю резиденцію, ви знаєте, я складний період, коли ми виселяємо людей, Бурба, про якого так багато говорить, він одна з тих людей, і також виселився. Вони з нами судяться всі, щоб ви знали, Михайло, не так все просто. Вони всі з нами судяться. Окремо готується проєкт. Повністю проєкт вже багатьом послам показаний. Там, окрім будівель для дітей, будуть будівлі для дипломатів. Це така буде дипломатична історія. Їм будуть даватись ці можливості, вони можуть. Окремий проєкт буде презентація. Так і є.
і я з'їду з цієї дачі. Це про дітей і про мене особисто. І можете подивитись кількість ісків до суду щодо виселення всіх людей з цієї території. Тим не менше, щодо того, що я в Синьогорі дуже часто, це, як правило, на сьогодні, всього я був, мені здається, там 4 рази. Це про часто, за 2,5 роки. Важливий момент. Щодо приватного використання. Значить, давайте, щодо того, що ви там написали, да, гарне фото було, до речі. Яке саме? Ну, я одне бачив, там, де ви біля Гути, біля надпису. 22 число. Дуже важливий день. І це абсолютно правда. Я вам відповім на все, що ви кажете. 22 число. 21. 22 число грудня. Дуже важливий день. 20, 21, 22. То заходи будуть проходити 3 дні. 30-річчя української дипломатії. Я хотів до цього моменту якраз надати можливість, щоб ми використовували резиденцію для заходу. Всі посли знають про це. Це відбудеться. Контракти є між МЗС і там, ДУС, і також в Івано-Франківську. Все це буде. Це заздалегідь вже відомо відповідним інституціям. Тобто ви особисто... Можна я скажу? Так. Можна я вам все відповім? Дякую. І у вас, повірте, не буде запитань. 20 числа буде Івано-Франківськ, буде перший приїзд послів. Такого ніколи не було, з нашими послами ніхто не зустрічався. З усіма я маю одразу. Буде більше 150, вони були не одні, багато з них було з другими половинами, тобто це буде історія серйозна на 300 людей, як мінімум. Все це буде відбуватись в державній резиденції в Гуті. Іде допомога. Їдуть машини, прилітають гвинтокрили, багато всього робиться для того, щоб облаштувати багато речей, тому що таких місць там, де можна прийняти стільки людей, їх поки що немає. Ми почали працювати. 20-го Івано-Франківськ, 21-22 буде робота в Гуті. Я вам відповім на все, Михайло. 21-22, да. Інфраструктурні зміни, рішення щодо тих чи інших, до транспорту тощо. Дійсно, я щодо доріг, ви там сказали, я окремо подетально. Щодо доріг, дорогу на Гуту, ви знаєте, що в Франківську найбільший показник щодо кількості відремонтованих доріг. І як я, в принципі, і знав, що так воно і буде, що скільки доріг не робив, все одно з'явиться якась людина, скаже, що це дорога на дачу до президента, як я і думав, що в останню мить, незважаючи на те, що спеціально під цей захід почалась будівля дороги в Гуті, до речі, це не сюди, там багато людей живе, з Івано-Франківську, вся ділянка з Івано-Франківську. І, до речі, ви не зовсім, там, мені здається, правильно сказали, тому що дорога не побудована, на жаль. Тому що я перевіряю такі речі, у мене є відео, фотографії, да. І буде дорога, і до 22-го, я б дуже хотів, щоб до 22-го числа побудувалась вся ця дорога, тому що автобусами будуть їздити посли і, не знаю, чи буде чи ні, західні наші партнери. Ось що ми робимо з приводу Гуту. Я прилетів туди без будь-яких гостей, ніякому приватному літаку я не прилітав. Ви не праві, і це неправильно. Ніякого відношення. Ну, смотрите, давайте я ставив питання, не стверджував. Ні, ви зараз ставите питання, але... І тоді я ставив питання, не стверджував. Я ж хочу вам сказати. Ви не звернулись до мене особисто після того, як я там був. Ви потримали трішечки часу, ви очікували ту чи іншу інформацію, і за 2 години до вашого ефіру ви звернулись в офіс. Мені так сказали в офісі. Ні, 7 годин у вас було відповісти, 7 годин. Дякую, що даєте нам. О 1-й годині ми звернулись, о 8-й публікації. Будь ласка. Пане Михайло, при всій повазі навіть 7 годин. Так не робиться. При всій години, при всій повазі, 7 і 2 години – це трошки різні речі. Ви могли мене запитати одразу після цієї ситуації. Вас дуже складно запитати, ви ж розумієте. Зрозумів. Вам вдалося. Да. Тепер, що стосується, я не зовсім розумію, чому ми діємо в форматі, що я виправдовуюсь. Можна я вам розкажу, як було? Да. Я маю повне право іноді відпочивати. Завдяки вам для мене більше немає місця в Києві,
де я можу відпочивати. І це правильно. Це неправильно. Я жива людина і маю право, Михайло, це неправильно. І маю право на особисте життя. Завдяки вам, послухайте, будь ласка. Ви ж не ображайтесь, я не звинувачую, я вам кажу, що відбувається. Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людиною, якій було 50-річчя, 21 числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було 50 років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання, офіційне покладання квітів, хтось там щось святкує. Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає. І тому я маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу, туди, де я хочу. І якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав день народження Єрмака, чи що я там, Чи був з там циганами, та Єрмак зі мною був. Так. Просто він не може відповісти. Давайте я вам ставлю. відповім, Це супер. а ви мені не будете розказувати про інших людей. Ви ж мені ставите запитання, а я вам відповім, Михайло. Я вважаю, що те, що ви робите по відношенню до мене, я вважаю неправильним, тому я вам про це говорю. А тепер я вам відповідаю, як все було. Ваш це цікаво? Окей. В п'ятницю ввечері, після роботи, я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити. І так я полетів. Щоб ви знали, Михайло, президент ніколи не літає одним гвинтокрилом. На жаль, що я завжди не хочу, щоб на мене дивились люди і щось погане про це думали. Не дозволено мені літати на одному гвинтокрилі. Літають супроводжування. Всіх деталей не скажу про снайперів тощо, але це життя. Воно у мене таке, як є, Михайло. Але ви хочете відкрито, я вам розкажу. І так був літак супроводження. Я Літак завжди чи думаю, гвинтокрил? почекайте, гвинтокрил. Дякую. Літаків не було. Дякую. Да. Ну просто Ні, важливо. Чому літаків не було важливо, я вам зараз поясню. І так, раз ми сьогодні зовсім нам все одно на репутацію нашої держави, так і будемо діяти. Я вас не звинувачую. Частина моєї відповіді про це. Літак президента не працює, бо не може наш директор ДУСа виділити гроші. А знаєте чому? Тому що всі кричать медіа, не дай Боже, що щось витрачається на президента. Вибачте, я не можу брати інший літак, тому що завжди два літаки. Я не можу. Гелікоптер. Літак то окрема розмова. Тепер, щодо гелікоптера, він ремонтується, і ви знаєте, він ремонтується навіть не тут, але це інша проблема. Тобто, тому що всі тиснуть. І той директор ДУС так само боїться. Ви можете всі радіти, що це класно, що ви тиснете, але ніяких плюсів. Окрім того, що зараз всі знають, що немає літака у президента України, отака авіація, і він літає гвинтокрилом, так ви це отримали. Друга історія. Літає президент України і завжди як мінімум 1 плюс. Якщо я лічу на фронт, це 2 плюс або 3 плюс. Такий план, така безпекова ситуація, такий порядок денний. Так ось, про репутацію продовжуємо. За 2 дні до цього, так вийшло, чи за день до цього, зламався президентський гвинтокрил. Білого кольору, військовий гвинтокрил зламався. Чому? Тому що ДУС не відремонтував гвинтокрил. Можете це перевірити за вашими даними. Ви ж хотіли показати, що ми міцна авіація, країна. Зараз ви отримуєте всю мою відповідь. Далі. Президенту України попросили і звернулись люди, які його, так сказати, летять разом з ним, з тим, що використати на цей раз ДСНС. Я запитав, це законно? Да, мені сказали, я маю всі законні права. Ми полетіли 2 гвинтокрилами військовим і гвинтокрилом ДСНС. Секунду. Я прилетів в ніч. Я зустрівся з паном
Чернишова. Так і є. Ми зустрілися. Ми побачили всю інфраструктуру. Ми проговорили, що будемо робити, де ми будемо брати гроші, яких у нас завжди в бюджеті немає. Але приїдуть 300 людей і треба щось побудувати. Для чого? Треба щось зробити, хоча б де ці люди будуть сидіти разом. Неофіційний, розумієте, да? Там можна в цьому великому домі всім зустрітися, винести там меблі тощо. А там, де ми будемо працювати. Далі, я розумію, що вас цікаво. Далі. Да, я прекрасно відпочив з паном Чернишовим, працюючи в ніч, так, з п'ятниці на суботу. В суботу у мене був вихідний день. Разом зі мною там був голова офісу і моя сім'я. У неділю я полетів о 6 ранку. Господи, дай вам Бог здоров'я, Міша. Дякую. Навзаєм. О 7 ранку, о 7, не о 6. Це ж велика глобальна помилка, Міш. О 7, не о 6. Не за московським временем, бо це зрада. За українським часом о 7. Не, ну просто вот такой разговор, он же откровенный. Это важно. Нашим всем сейчас каналам, которые транслируют наш з вами розговор, і так дуже важливо, що воно щось. І можна я закінчу? Якби Офіс Можна я Президента закінчу? одразу прокомунікував... Вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати Офіс Президента. У нас багато роботи. Тому дослухайте всю історію. Ви ж хотіли. Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство. І дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив, а ну-ка, завтра ми подивимо, як він, що то. Панібратство це ваше. Панібратство. Я президент України, Міша. Так ось, я прилетів. Я не Бутусов. Да. Слава Богу, до речі. Дай вам Бог здоров'я. Так ось, я прилетів, було покладання. Вилетів я о 7 ранку. Вилетіла цими гвинтокрилами. Прилетів. Після покладання я поїхав на роботу. В неділю, вихідний день, я поїхав на роботу. Я провів зустрічі з військовими, це не секрет. Окремо у мене була нарада з військовим, з Верховним Головнокомандувачем, також з міністром оборони, з усіма. А потім, після цього, у мене було вже нагородження наших військових. Після цього я сів гвинтокрил, цей, сів і полетів з Єрмаком. З Єрмаком? З Єрмаком. І ще щось, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродами, і з Єрмаком. Мені тільки Єрмак. Це я речі можна... з Єрмаком і без бутербродів, бо вас це не цікавить. Я полетів в Гуту. В Гуту я прилетів. Моя сім'я. Маю право. І на наступний день я улетів на роботу. В цей день, коли я прилетів вночі, да? Було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але вибачте, і вас також. Ви там знаходите, це ваша робота, я нічого про це не маю ніяк. Можна? Да. І у понеділок я полетів на роботу. Кінець епопеї, великої зради, гвинтокрил, Єрмак і Ткач. Так Єрмак просто з вами літає, коли ви відпочиваєте з сім'єю, чи для чого? Це що значить просто? Хочу зрозуміти. Ну ви нічого не зрозуміли. Дуже дякую вам за запитання. Святкування не було в Гуті, дня народження. Я вам відповів на всі ваші питання достатньо довго. Я відповів вам на всі деталі. Я вам розказав, з ким я їхав, коли, для чого і чому. Я вам все це сказав. Я вам обіцяю, ні, більше ніяких деталей. Я вам сказав всі деталі. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Наступного разу, саме на день народження, 25 січня, я вас запрошу. Я хочу, щоб ви прийшли на мій день народження. Щоб ми з вами сіли в кафе, сиділи. Чи знов на якійсь зрадницькій квартирі, яку ви там знімали. Я вас запрошу. Дякую. І з вами краще вас запрошувати. Дякую. Все, дякую, Михайло, дякую, колеги. Будь ласка, у нас останній ривок. Дякую, шановні.